доброго раночку понеділка. Ми неймовірно сумували за вашою компанією, тому як ніхто інший раді нашому новому ефірному тижню. І поки ви лише прокидаєтесь та будуєте свої плани на сьогодні, я хочу вам сказати, що у вас вже є гарний шанс стати успішними. У чому секрет, запитаєте ви? У ранньому підйомі. Дослідження довели, що всі багаті та успішні прокидаються у проміжку з 4:30 до 7:00 ранку, що й допомагає їм встигати робити набагато більше їх менш забезпечених колег. Також до раннього пробудження слід додати і фізичні вправи, тому швиденько підхоплюйте з ліжка і гайда робити ранкову зарядку. Ну а ми тим часом повідомимо вам, що підготували для вас на сьогодні. Отож, незабаром порадами про те, як правильно падати під час ожеледиці та як запобігти травмуванню, ділитиметься директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва Анатолій Вершигора. З нагоди відзначення Дня сухопутних військ України до нас завітає перший заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександр Лукота, з яким говоритимемо про реформи в армії та про норми забезпечення військових. До дня виходу першого очерку української історії синопсису про те, хто ж насправді є автором цього твору, розпитаємо сьогодні у науковців Костянтина Крайнього та Ірини Шульц. Ну а от про те, скільки часу йде накування справжнього давньоруського меча для військово-історичних реконструкцій, дізнаємось відразу після 9-ї години від нашого гостя Руслана Анисенко. Також ще на півпорожніми столичними вулицями вже мчить і наша завжди усміхнена Іванка Слободянюк, щоб першою повідомити вам не лише про новий сквер у Києві, а й про те, де відбудеться сьогодні ярмарок вакансій та у котрій на схід вирушить волонтерський потяг дружби. Цікавим та корисним ділитимуться і наші журналісти у своїх сюжетах. Зокрема, сьогодні ви дізнаєтесь про те, як надати першу допомогу дитині у разі побутових опіків, яким хочуть бачити простір біля річки Почайна кияни та якими уміннями має бути наділений майбутній перукар. А зараз місцем біля плазми ми вже готові поступитися нашій чарівній колезі Олександрі Роздорожній, бо ж вона має для вас свіжу добірку новин. Отож, далі СТН, а від нас вам легкого пробудження. Та бадьорого ранку бажає вам і команда СТН. Ми традиційно підготували добірку свіжих новин, аби про все найважливіше ви дізналися першими. І традиційно почнемо із новин із зони АТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська 26 разів вели вогонь по наших позиціях. Вночі зі 120-міліметрових мінометів обстріляли Кримське, а зі стрілецької зброї – Попасну, що на Луганському напрямку. На Маріупольському з гранатометів гатили неподалік Павлополя. Декілька разів поспіль зі 122-міліметрової артилерії та мінометів бойовики обстріляли Талаківку, Красногорівку, Новоселівку Другу, Чермалик та Водяне. По Красногорівці вогонь вів снайпер. Нагадаю, добою раніше у зоні проведення АТО троє українських військових загинули, ще двоє отримали поранення. По Широкиному понад 10 разів бойовики вели вогонь з мінометів різних калібрів, озброєння БМП та танку. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів окупанти стріляли по Балтії, Кошарній та Кримському. На Донецькому напрямку – по Луганському БМП та великокаліберні кулемети. Литовсько-польсько-українська бригада та десантно-штурмовий батальйон ВДВ України розпочали спільні навчання. У Польщі стартувало міжнародне командно-штабне навчання «Камон Челендж 16», в якому візьмуть участь понад 400 військовослужбовців. За словами заступника командира Литовсько-польсько-української бригади полковника Володимира Юданова, штаб має на меті довести готовність прийняти під командування тактичні підрозділи та професійно управляти їх діями під час операції з кризового реагування та з підтримки миру. Це сертифікаційне навчання відчиняє двері для майбутнього розвитку бригади та буде ще одним аргументом на користь існування багатонаціональних військових з'єднань і участі України в них. В Україну з Молдови намагалися нелегально ввести 12 ламп до ракетної зброї. Як зазначається на сайті Держприкордонслужби, прикордонники виявили предмети у пункті пропуску Синьківка в автобусі, який їхав в Україну з Молдови. Під час проведення ретельного огляду транспортного засобу правоохоронці знайшли у дерев'яному ящику багажного відділення 12 ламп, які, ймовірно, використовуються в приладах оптико-електронної протидії до високоточної ракетної зброї. Працівники фіскальної служби виписали картку відмови на товар, а лампи вилучили на зберігання для проведення експертизи.
В неділю о 8 вечора в 13 областях України завершилися місцеві вибори в 41 об'єднаній територіальній громаді. За їхніми підсумками, в державі вже буде 368 об'єднаних громад. Як зазначив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, виборчий процес у територіальних громадах проходив спокійно. За його словами, ці вибори є другими наймасштабнішими в Україні після виборів 25 жовтня 2015 року. Віце-прем'єр наголосив, що змінюючи систему управління в країні, громади зможуть самостійно приймати рішення, створювати виконкоми і, виставляючи пріоритети, розвивати свої громади. Проведення цих виборів є заключним етапом об'єднання територіальних громад та набуття повноважень новими органами самоврядування. В Україну поставили першу партію ліків для пацієнтів, хворих на рідкісне генетичне захворювання – мукополісахаридоз, закуплених за кошти державного бюджету 2016 року через міжнародну організацію ПРООН. Договори на закупівлю медпрепаратів вже підписали із двома іншими організаціями – саме ЮНІСЕФ та Crown Agents. Наразі міжнародні організації поставили в Україну вже 94% від загальної кількості замовлених лікарських засобів, також засобів імунопрофілактики та медичних виробів. Як зазначається на сайті Міністерства охорони здоров'я, у 2016 році 5 мільйонів українців змогли вакцинуватися від дифтерії та правця. І ще 1 700 000 людей отримали вакцинацію для профілактики гепатиту Б завдяки співпраці з Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ. Наприкінці грудня надійдуть ще понад 900 тисяч доз вакцин для профілактики кору, паротиту та краснухи. А в Києві епідеміологічний поріг захворюваності на грип перевищено на 4%, більшість хворих – діти. Про це повідомив очільник Київського лабораторного центру МОЗ України Сергій Чумак. За його словами, загалом кількість хворих у столиці наближається до 30 тисяч. Нині у столиці зафіксували штам вірусу А, H1N2 типу Гонконг. Утім, протягом зимового періоду не виключають лікарі спалахів грипу H1N1 каліфорнійський та вірусу грипу Б. Лікарі наголошують, найнебезпечнішим з поміжних і досі залишається каліфорнійський, або ж, як його ще називають, свинячий. Тож, за перших проявів хвороби радять негайно звертатися по допомогу до лікаря. Неділю назад у нас поступила перша дитина з підтвердженим вірусом грипа H3N2. Це вірус Гонконга. Він протікає більш благоприємно, ніж вірус H1N1. І на сьогоднішній день у нас є незначне підвищення захворюваності на грип і респіраторне захворювання. Незначне. Тобто поки що про епідемію немає мови. Ну, за вчорашній день поступило 10. Нагадаю, у Києві наразі закрито на карантин 1,5 десятка шкіл. У деяких навчальних закладах заняття скасовані лише для окремих класів. Найбільше захворюваність сьогодні в Шевченківському, Печерському районах, найменше – Подільському і Оболонському районах. Міська влада надала можливість київським закладам освіти самостійно приймати рішення щодо введення профілактичного карантину, аби не призупиняти навчальний процес повністю і водночас не допустити поширення інфекції. Українкам пояснили, як отримати допомогу на дитину онлайн. Нагадаю, раніше подавати заяву на отримання допомоги при народженні дитини через інтернет дозволив Кабмін. Нині столичною владою запроваджено пілотний проєкт онлайн призначення допомоги при народженні дитини на підставі електронної скан-копії із заяви, наданої матір'ю дитини в пологовому будинку. Про це журналістам розповів заступник директора департаменту соціальної політики КМДА Максим Бученко. Таким чином, жінки, які зареєстровані і проживають в місті Києві, мають можливість безпосередньо в пологовому звернутися із письмовою заявою про призначення допомоги при народженні дитини, який в той же день буде надіслано в електронному вигляді районному управлінню праці та соціального захисту населення. За словами посадовця, це дозволить значно прискорити та скоротити процедуру призначення допомоги при народженні дитини. В Новий рік з новою роботою. Сьогодні на Київському вокзалі відкривається один з найбільших ярмарків вакансій. Він працюватиме в приміщенні вокзалу станції «Київпасажирський» в залі очікування номер 4. Під час ярмарку роботу пропонуватимуть більше 100 найбільших роботодавців столиці, а також київської та прилеглих областей. Також послуги надаватимуть представники Харківського, Одеського та Рівненського центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Урочисте відкриття ярмарку розпочнеться
опівдні. Він триватиме до 16 грудня. Нагадаємо, що це вже третій подібний за масштабом захід. Попередні два були організовані в приміщеннях станції метро «Дарниця» та «Майдан Незалежності» у жовтні та листопаді. Під час таких ярмарків вакансій у метрополітені роботу знайшли близько 3 тисяч киян та гостей міста. Днями до Києва приїхали ще два польські трамваї ПЕСА, які курсуватимуть на Борщагівській лінії швидкісного трамваю, повідомляє прес-служба «Київпастрансу». Наразі в Києві вже працюють 4 із 10 замовлених на польському заводі трамваїв, а до середини грудня в столиці прибудуть останні із замовлених у Польщі трамваїв. В столиці на площі Перемоги продовжується реставрація обеліска на честь міста-героя Києва, повідомляє УНІАН. Роботи розпочалися у листопаді. Раніше з обеліска повністю зняли мармурові плити після того, як деякі з них відпали. А головну новорічну ялинку країни, що на Софійській площі у Києві, вже почали прикрашати гірляндами, передає ОНН. Всього на ній розвісять 3 кілометри гірлянд, також на верхівці встановили зірку. Попереднього року ялинка була прибрана у стилі хай-тек. Зараз же їй додали гірлянди теплого кольору, щоб створити атмосферу сімейного затишку. Нагадаємо, що цьогорічне новорічне дерево рекордно високе – 26 метрів. А крім гірлянд, ялинку прикрасять 1000 дерев'яних автентичних іграшок, які підготували майстри з Яворівщини. На цьому в мене все. Наступну довірку не пропустіть вже о 8:00. Ну, а зараз ще багато цікавого та корисного для вас підготували Андрій та Катя, тож я залюбки передаю вам слово. Що ж, насамперед, Сашо, хочемо сказати, що ми раді тебе бачити. І, звісно, дякуємо тобі за цей інформаційний ритм, який ти задала нашому ефіру. І з нетерпінням чекатимемо тебе вже рівно о 8:00, тож повертайся до нас з новою добіркою новин, а ми будемо продовжувати. Що ж, до зустрічі вже менш ніж за годинку. Будемо чекати. Ну, а ми ж рухаємось далі нашим жвавим ефіром понеділка, протягом якого обіцяємо вас дивувати та інформувати лише найсвіжішими новинами та подробицями. Та для початку пропонуємо пригадати, що трапилось цього дня, але в минулому. Отож, 12 грудня 1901 року сигнал букви «С» азбукою Морзе вперше було передано на відстань понад 2000 миль з Англії до Ньюфаундленда, Канада. А зробив цей науковий прорив італійський фізик і винахідник Гуліємо Марконі. До речі, проводити власні експерименти Марконі почав ще у 1894 році і невдовзі таки зумів передати радіосигнали на відстань близько 2,5 кілометрів. Та в Італії це досягнення нікого не зацікавило, тому винахідник вирішив переїхати до Англії і в 1901 році всупереч твердженням скептиків, що через кривизну земної поверхні радіосигнали не може перетнути Атлантику, в канадському місті Сент-Джон Марконі таки отримав повідомлення, надіслане із Англії. Ні він, ні його опоненти, котрі формально були праві у своєму скепсисі, не знали, що радіохвилі можуть відбиватися іоносферою Землі і саме завдяки цьому явищу здатні долати гігантські відстані. Можна сказати, що зараз саме завдяки цьому досягненню у нас є можливість слухати радіо у будь-якому куточку Землі. Що ж, про події минульшини ми вже згадали, а тепер можемо переходити і до подій сучасності. Тож, про них далі. Відтепер кияни зможуть скаржитися на послуги «Укрзалізниці» онлайн, повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». Зокрема, на головній сторінці офіційного сайту відомства опублікували електронну форму для звернень з приводу поганого сервісу та випадків корупції. Для того, щоб заповнити заявку, необхідно вибрати в меню тип звернення, пасажирські послуги, антикорупція, приміські послуги, вказати своє ім'я, адресу, тему скарги і сформувати її зміст. При цьому скарга повинна бути якомога більш конкретною із зазначенням дати, місця, номера поїзда, вагона та інше. У відомстві зазначають, що це дозволить залізничникам ґрунтовно проаналізувати ситуацію і своєчасно реагувати на негативні випадки. Для посилення цивільного захисту столиці необхідно майже 400 мільйонів гривень, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, нещодавно у столиці затвердили міську цільову програму розвитку системи цивільного захисту, відповідно до якої передбачено розвиток системи попередження надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Так, місто планує придбати сучасні аварійно-рятувальні автомобілі та пожежну техніку, спеціалізовані костюми і обладнання, а також засоби захисту. Крім цього, заплановано будівництво пожежного депо у Деснянському районі, створення підрозділів служби порятунку у Шевченківському, Солом'янському районах та на лівому березі Києва. Загальна сума коштів, необхідних для виконання програми, понад 388 мільйонів гривень.
У Київському музеї Івана Гончара проходитиме ярмарок традиційного мистецтва, повідомляють організатори. Зокрема, захід проходитиме 17 та 18 грудня до Дня Святого Миколая. Організатори зазначають, що всі охочі зможуть скуштувати кутю від майстра та дізнатися традиційний або родинний рецепт обрядової різдвяної страви. У програмі заходу майстер-класи з колядок та щедрівок, виготовлення витинанок, дідухів та павуків із соломи, а також вистава казка до Святого Миколая та показ дитячої колекції традиційного одягу. У столичному виставковому центрі відкрили парк зимових розваг, повідомляють організатори. Зокрема, киянам та гостям міста пропонують новорічний парк із найбільшою ковзанкою і найвищими гірками, електронну ялинку та шоу дронів. Крім цього, у парку можна зустріти Діда Мороза, ельфів, а для відвідувачів працюють атракціони та аніматори, кінотеатр зі сферичним екраном і замок крижаних скульптур. А також всілякі смаколики. Вхід на території виставкового центру вільний. Сьогодні на дорогах столиці очікується ожеледиця. Про це попереджає управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА. У повідомленні наголошується, що в умовах ускладнення погодних умов водіям рекомендується за можливості утримуватися від поїздок на власному транспорті. У разі, якщо негода застала вас за кермом автівки, необхідно не забувати увімкнути габаритні вогні чи протитуманні ліхтарі та дотримуватися швидкісного режиму. З метою попередження травматизму та уникнення аварійних ситуацій, управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА закликає бути обережними під час пересування містом. На інтернет-порталі зараз є можливість замовити безкоштовні кредитні картки з пільговим періодом до 90 днів. Деталі можна дізнатися на сайті Finance.ua, а тим часом ми повідомимо вам курс валют на сьогодні, тож увага на екран. Згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 25 гривень 87 копійок, євро – 27 гривень 32 копійки, а російський рубль – 40 копійок. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 26 гривень 57 копійок, продаж – 26 гривень 87 копійок. Євро – купівля 28 гривень 10 копійок, продаж – 28 гривень 69 копійок, а російський рубль – купівля 40 копійок і 41 копійка продаж. Сьогодні за народним календарем відзначається День пам'яті святого Парамона. У народі цей день ще називають «задуй поле» або «засніжи доли», оскільки для цього дня характерні сильні морози і сніг. Наші пращури говорили, з Парамона земля кам'яніє, а річка застигає. Отож, якщо цього дня снігу багато випаде, то буде хурделицям весь тиждень. А якщо сніжинки стануть великими, значить буде відлига. Також ще з давніх давен було заведено 12 грудня брати мітли або віники в руки, щоб очистити дахи від снігу. І вважалось, що не можна використовувати для цього лопату, пояснювалося це тим, щоб дах не продірявився. А ще говорили, що у цей день потрібно обов'язково позичити у сусідів щонебудь – хліб, яйця, масло або щось із продуктів харчування. Так можна привернути до себе удачу на наступний рік. А от яка ж все-таки погодна ситуація спостерігається у столиці наразі, знає наша журналістка Іванна Слободянюк. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Іванно, доброго ранку тобі. Що ж розповідай про свої погодні відчуття у столиці і чи зима покинула вулиці Києва, чи все ж таки вона повертається? Доброго ранку, студія. Доброго ранку, любі глядачі. А я скажу Андрію, що на даний момент не зрозуміло, покинула нас зима чи ні, тому що коли їхала на роботу, то накрапав дощ. Зараз вже розпочався мокрий сніг, тому що буде в день насправді невідомо. Тому я раджу усім людям вдягати курточки, бажано з капюшонами, брати з собою парасольки, щоб не намокнути. Тому що навіть якщо сьогодні буде сніг, скоріш за все він буде мокрим. Тому слідкуйте за собою і вдягайтеся тепло. Ну і також традиційно я хочу розкрити вам секрет одного імені. І сьогодні іменини усіх Юрів. В першу чергу привітайте їх. І людина, яка носить це ім'я, вона дуже цілеспрямована. Вона завжди відкрита до спілкування з іншими людьми, тому що любить від них черпати досвід та нові емоції. Це дуже творчі люди, і вони знають, що саме вони хочуть у житті. Тому, якщо ви сьогодні думали, як назвати свого синочка, можливо, саме ім'я Юрій йому підійде просто 100%. А я ж бажаю всім гарного дня на сьогодні. І пам'ятайте, що якщо ви знайдете гармонію між погодою, між природою і в усьому, тоді ви знайдете гармонію у собі. Студія. Що ж, дякуємо тобі, Іванко, за такі, як завжди, щирі та бадьорі емоції. Сподіваюся, що наші глядачі обов'язково дослухаються до твоїх порад, а я ж натомість вже готовий розповісти про синоптичну ситуацію по всій території нашої країни. Сьогодні синоптики прогнозують українцям слабкі снігопади, дощ із мокрим снігом.
снігом та ожеледицю. Отже, 12 грудня погода по регіонах буде такою. Західні області сьогодні матимуть похмурий день. Вночі та вранці прогнозують мокрий сніг та дощ. Протягом дня очікується незначний снігопад. Температура повітря в день плюс 4 градуси, а вночі буде 1 градус тепла. На півночі нашої країни синоптики прогнозують сильний снігопад уночі, який до ранку послабшає, а вдень можливий мокрий сніг із дощем. Температура повітря плюс 1 градус, а вночі вже візьметься морозець до мінус 3 градусів. Мешканцям Сходу сьогодні синоптики прогнозують снігопади протягом доби. Надвечір можливий мокрий сніг з дощем. Температурні показники такі – вдень плюс 2 градуси, а вночі 4 градуси морозу. Південні регіони країни матимуть сьогодні ясний та погожий день. Щоправда, час від часу на небо набігатимуть хмарки. Але опадів синоптики не прогнозують, а температура повітря скоріше нагадує про ранню весну, ніж зиму. Стовпчик термометра протягом дня показуватиме 8 поділок вище нуля. Вночі теж обійдеться без морозу – 5 градусів тепла. І київська погода сьогодні буде похмурою. Уночі падатиме дощ, а вранці очікується мокрий сніг та ожеледиця. Ближче до вечора на киян та гостей міста очікує незначний снігопад. Температура повітря в день плюс 1 градус, а вночі 1 градус морозу. Отож, будьте обережними на дорогах та вулицях міста і залишайтеся у нашій жвавій компанії. А ми зробимо усе для того, аби у вас був лише гарний настрій за будь-якої погоди. Отож, крокуємо далі нашим ефіром. Чи знали ви, що справжні витвори мистецтва можна створити із масла? А от більшість митців вдаються до таких експериментів, і результат виходить просто вражаючим. Втім, ідея створювати скульптури з вершкового масла народилась не сьогодні. Першим, хто почав робити масляні скульптури, були буддійські ченці, які брали для цих цілей масло яків і створювали різні прикраси, призначені для релігійних урочистостей, фестивалів і свят, і в тому числі для зустрічі Нового року. Потім мистецтво масляних скульптур поширилося і іншими країнами, подарувавши світові кілька талановитих майстрів, які захопилися цим заняттям. Але, мабуть, у кожного виникає запитання, чому ж масло не тане? А все дуже просто. У майстернях, де створюють скульптури, завжди підтримується температура плюс 13 градусів. Більше того, митці для цієї роботи обирають правильне та спеціальне вершкове масло, яке має можливість танути лише при високій температурі повітря. Втім, не лише за межами України митці вдаються до таких експериментів, але й у нашій столиці творчі особистості здатні захопити вашу увагу. Отож, як мистецько провести цей день, дізнаєтесь із нашої постійної рубрики «Культурна столиця». Сьогодні музей історії Києва пропонує киянам та гостям столиці відвідати не одне, а два виставкові проекти – фотовиставку «Holy Days» Сари Атлас та виставку живопису «Таке життя» Альберта Фельдмана. Серія фотографій для проекту «Holy Days» була зроблена під час подорожей Ізраїлем, а назва виставки говорить сама за себе – «Святі дні», хоча краще було б сказати «Дні свят». Тобто моменти, що наповнюють людину радістю, надією та вірою у Бога. Щодо виставки під назвою «Таке життя», то на ній ви зможете побачити характерні портрети, жанрові сцени та соковиті натюрморти. Початок заходу о 16:30. Сьогодні у Києві будинку митрополита, що на території національного заповідника Софія Київська, з 13:00 до 16:00 відбудеться благодійний захід «Янголи серед нас». Участь у проєкті взяли чоловіки-інваліди АТО і жінки-учасниці бойових дій, а також волонтери, військові журналісти та громадські активісти. Фотозйомка проходила в інтер'єрах собору Святої Софії Київської національного заповіднику Софія Київська, найдавнішої східноєвропейської святині, центру Київської митрополії, головного храму української держави, духовного та культурного центру. Як давно ви чули рідні наспіви? Не пам'ятаєте? Тоді сьогодні у вас є прекрасна можливість відтворити цю музику у своїй пам'яті та, примруживши очі від задоволення, насолодитися прекрасним співом ансамблю «Рідні наспіви». Кращі твори української класичної та сучасної музики у поєднанні зі світовими хітами звучатимуть сьогодні у Національній філармонії України о 17-й годині. У творчому здобутку колективу понад 3000 концертних програм. Яку вони виконуватимуть сьогодні? Не потрібно вгадувати, варто прийти та послухати. Твори Лисенка, Мейтуса, Степового, Верді, Качіні, Шуберта звучатимуть у стінах філармонії сьогодні саме для вас.
Сьогодні киянам та гостям столиці варто у жодному разі не нудьгувати з приводу того, що прийшов понеділок, а навпаки провести цей день весело, до прикладу, на виставі Володимира Петранюка «Где ви сохнете белье» чи у Києві на Подолі. Ви побачите історію кохання єврейської дівчини Рахілі і українського парубка Богдана, що розгортається на тлі життя і спілкування двох родин на одному подільському подвір'ї. А було це так. Весна у післявоєнному Києві наповнює людей добрими сподіваннями, веселою вдачею і міцними бажаннями жити по-новому. Два помешкання, що їх вікна виходять в один двір, займають родина євреїв і сім'я українців. Вони традиційно і незло сваряться між собою, бо кожні вважають себе розумнішими. Чим закінчиться ця історія, дізнаєтесь сьогодні, якщо завітаєте до театру «Сузір'я» о 19-й годині. 19 днів лишається до найголовнішої події грудня, а саме зустрічі нового 2017 року. А це означає, що вже потрібно до неї готуватися. А де ще це можна зробити, як не на різдвяному ярмарку, що вже розташувався у парку Тараса Шевченка. Тож до 15 грудня на відвідувачів чекає новорічна ялинка, різдвяні майстер-класи, онлайн і офлайн інтерактиви, розіграші та конкурси, виступ артистів, фотозони, теплий павільйон, вайфай-бар, аерохокей, квадрокоптери та фудкорт з різноманітним частуванням. Отож, вдягайтеся тепліше і гайда! Ярмарок працює з 11 до 23 години. Мені відкрилась істина печальна. Життя зникає, як ріка почайна. Через віки, а то й через роки, ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі. Киян хрестили в ній, а не в Дніпрі. І хоч цей вірш неперевершеної Ліни Костенко був написаний не сьогодні і не вчора, проблема навколо річки Почайної з роками не тільки не втрачає своєї актуальності, а й навпаки посилюється. І вже незабаром у столиці має пройти архітектурний конкурс щодо облаштування парку Почайна у Києві. Яким його хочуть бачити кияни, дізнавалась наша колега Олександра Литинська. КМДА збирається провести архітектурний конкурс на проєкт парку Почайна в столиці. У планах облаштування території біля озеро Печень, що є частиною легендарної річки Почайна, на якій, як відомо, хрестили Русь. В останні роки територію навколо літописної водойми вдалося частково впорядкувати на численних толоках. А ми ж сьогодні запитаємо в киян та гостей столиці, що вони думають про втілення в життя проєкту парку Почайна. Це добре, я думаю. Ще буде краще, коли відродять річку Почайна, вона колись була судоходною. Має бути скульптура давньоруська, це було б дуже цікаво, яка прославляла наші часи Київської Русі. Парк потрібен. І я його бачу, розумієте, щоб так от все було красиво для дітей, для молоді, щоб ну і пам'ятка якась залишилась разом з тим. Об'язательно должно бути про нагадування про славне минуле Київської Русі. Чим більше парків, тим краще. Щоб діти приходили, знали історію, знали, де що було, як все відбувалося. Да, все должно бути. Ну, понятно, діло, лавочки може бути. Ну, вай-фай це на любителя. Ми ж в парк приходимо не за комп'ютерами сидіти. Ну, можна, ну, надо, надо. Хтось може вийшов там кофе попити. Для дітей якісь должны бути, не знаю, горки, атракціони, може мінімально. Ну, тому що ребенка історія все одно так сразу не завлечеш. Он маленький, йому хочеться, щоб там якісь ігрушки були. Ну і паралельно історію звучать теж. Парк це в будь-якому випадку хорошо. Якщо воно не шкодить історичним цінностям, архітектурним цінностям, то чого не зробити? Місто ще краще і ще ліпше. Великий плюс місто, що воно займається такими питаннями. В кожному місті України має бути чим більше парків, культурних зон, де можна буде відпочивати. Історію треба пам'ятати і все робити, і на історії, і щоб далі ж, і нащадкам залишилось. Вже давно треба почати це діло, і не тільки річку цю чистити, а треба все чистити, душі людські чистити. Яка душа, такі діла. Щоб людина прийшла і духовно відпочила, і фізично відпочила. Там же аура, мабуть, вже там вже вона природою створена. Організатори проведення архітектурного конкурсу парку Почайна мають намір провести освітній курс для конкурсантів, куди також запросять закордонних експертів, які поділяться своїм досвідом у галузі відродження малих річок. Доброго ранку! Серед неймовірної кількості способів передвіщання долі саме тибетський гороскоп є неймовірним міксом, який поєднує в собі ворожіння, нумерологію та астрологію. Саме тому прогноз, складений ченцями Тибету, відповідає на всі питання, що можуть вас турбувати. Зокрема, про те, з ким вам дружити, кого боятися та на які риси характеру звернути особливу увагу.
Так тибетська філософія стверджує. Людина щаслива, коли у нього є добрий друг, який підтримує його на життєвому шляху. Гідний суперник, який навчає його силі, та компанія, де він буде відпочивати, коли втомиться. Але є також у людини і даремний ворог, який не допомагає навчатися мистецтву життя, але й не заважає йти своєю дорогою. Не варто витрачати силу і енергію на спілкування з цією людиною. А от куди направити всі ваші сьогоднішні зусилля, розкажуть астрологи ранку по-київськи. Тож увага на екран. Овни. Сьогодні слід зосередитись на одному занятті і виконати його сумлінно. Низку складних проблем вдасться вирішити завдяки допомозі колег. Тільці. Зорі радять в цей день не вступати в суперечки і не критикувати дії колег. Сьогодні варто уникати будь-яких конфліктів, аби зберегти душевну рівновагу. Близнюки. У першій половині дня доведеться боротися за справедливість. Намагайтесь уникати спілкування з особами, які провокують на сварки. Раки. Вдалий день для навчання та проведення різних професійних конференцій. Сьогодні вдасться налагодити корисні ділові контакти. Леви. Сьогодні сприятливий день для відпочинку у сімейному колі. Увечері чекайте на приємну фінансову несподіванку. Діви. Початок дня варто присвятити вирішенню організаційних питань. У другій половині дня на вас чекає успіх у нових починаннях. Терези. Вранці варто більше часу приділити своєму зовнішньому вигляду. Підготуйтесь до важливої зустрічі. Скорпіони. У другій половині дня на вас чекає важлива зустріч, на якій ви зможете досягти успіху. Уміння розбиратися в людях дозволить уникнути перешкод. Стрільці. Не варто спиратися на досвід минулого, дійте відповідно до змін обставин. У другій половині дня уникайте конфліктів, це може призвести до неприємних наслідків. Козероги. Колективна робота принесе гарні плоди і суттєво збільшить прибуток. Увечері до вас можуть завітати гості, які принесуть із собою приємну звістку. Водолії. Початок дня буде напруженим. У другій половині дня колеги можуть відмовитись від виконання своїх обіцянок. Не варто панікувати, зберіться силами і вирішуйте всі питання самостійно. Риби. Занепад сил може негативно відобразитися на працездатності, тому стежте за своїм здоров'ям. Увечері на вас чекає приємна зустріч із другом дитинства. Що ж, півгодини нашого ефіру позаду, однак засмучуватись не варто, бо попереду на вас чекає лише найцікавіше, а саме... Чи знаєте ви, як правильно падати під час ожеледиці, щоб запобігти травмуванню? Ні, тоді обов'язково дочекайтесь на нашого наступного гостя, бо ж він розкриє усі таємниці вдалого приземлення. Які культурні події проходитимуть сьогодні в столиці та що обов'язково варто відвідати, розкажемо вже найближчим часом. Також привідкриємо усі подробиці того, як живуть світові зірки шоу-бізу та у кого статки більші, ніж у королеви Єлизавети. Поговоримо і про те, скільки реформ потрібно провести, щоб наша армія почала відповідати натівським стандартам. Про шокуючі обставини трагедії у Княжичах у нашому ефірі нам повідомить наша колега, журналіст служби порятунку Катерина Бруснікіна. Тож далеко не відходьте, щоб нічого не пропустити. Доброго, жвавого та неодмінно позитивного початку тижня бажаємо вам ми та вся наша помаранчева команда. І ми впевнені, що він обов'язково буде таким, якщо ви прокидаєтесь у нашій компанії. Ну а поки ви розмірковуєте, що подарує вам цей день, ми вже готові поділитися з вами усіма подробицями того, що трапилось у місті та країні, поки ви спали. Та зробимо ми це після того, як розповімо, чим прославився цей день у минулому. Тож, 12 грудня 1925 року у місті Сент-Луїс, що у Каліфорнії, був відкритий перший у світі мотель, від якого, власне, і пішла подальша назва подібних місць для ночівлі. До речі, саме слово є скороченням від первісної назви «Мотор-хотел».
Будівля першого в історії мотелю була спроєктована так, щоб кожен водій міг під'їхати майже до дверей свого номера. Дивно, однак чомусь адаптувати під цей задум звичайний сарай нікому не спало на думку. Та все ж, незважаючи на всі переваги мотелів, популярними вони стали лише після Другої світової. Наприкінці 50-х, початку 60-х років у США з'являються цілі мережі мотелів, які з часом стали одним із символів туризму в Америці. Сьогодні мотелі можна зустріти практично скрізь. До того ж, вартість ночівлі у них становить порівняно невелику суму грошей – від 15 до 30 доларів за ніч. Ось така історія, а тепер пропоную повернутися до новин сьогодення. Тож, площа зелених зон столиці за два роки збільшилася на 30 гектарів, підкреслив очільник міста Віталій Кличко. За його словами, за останні кілька років у місті з'явилося 37 нових скверів і на 30 гектарів збільшилась площа зелених зон. Посадовець підкреслив, що за ці два роки статус скверу було надано 140 земельним ділянкам, також загалом було оновлено більше 100 зелених зон міста. Породіллі зможуть отримувати допомогу на дитину онлайн, маючи електронну скан-копію, повідомляє Департамент соціальної політики КМДА. У відомстві зазначають, що у столиці вже запроваджено пілотний проект онлайн-призначення допомоги при народженні дитини. Зокрема, жінки, які зареєстровані і проживають у Києві, мають можливість безпосередньо в пологовому будинку звернутися із письмовою заявою про призначення допомоги при народженні дитини. Документ в електронному вигляді одразу буде надіслано районному управлінню праці та соцзахисту населення. Загалом це дасть змогу значно прискорити та спростити процедуру призначення допомоги при народженні дитини. Відтепер сплатити за паркування на муніципальних парковках комунального підприємства «Київпастрансервіс» можна за допомогою мобільного додатку, повідомляє прес-служба відомства. Зокрема, з допомогою програми у столиці сподіваються вирішити проблему паркінгу на суспільних міських парковках. У відомстві зазначають, що відтепер не треба шукати паркувальника та знаходити готівку, а достатньо скористатися платформою, з допомогою якої кількома рухами здійснюється оплата у інтернеті. Водієві достатньо вказати номер свого автомобіля та кількість годин перебування машини на парковці. Після цього він має обрати свою банківську карту та натиснути кнопку про оплату. Щоб завершити паркування, треба натиснути відповідно кнопку і таймер зупиняється. Рух трамваїв номер 12, 17, 19 до Пущі Водиці відновлено, повідомляє прес-служба комунального підприємства «Київпастранс». Зокрема, рух трамваїв було припинено 16 листопада у зв'язку з реконструкцією трамвайних переїздів на вулиці Автозаводській. Наразі роботи завершено. Сучасні конструкції переїздів зроблені за новітніми європейськими технологіями, облаштування яких на трамвайних коліях полягає в суцільному покритті з великогабаритних залізобетонних плит. Гендиректор «Київпастрансу» Дмитро Левченко повідомив, що у 2017 році підприємство планує розпочати планові реконструкції ще на 18 об'єктах. Ранок по-київськи завжди перебуває в епіцентрі усіх найважливіших подій не лише Києва, але й усієї України. Відтак щодня ми одними із перших дізнаємось про те, як минула ніч на сході нашої держави. Щоранку маємо нагоду наживо поспілкуватися з паном Леонідом Матюхіним, речником штабу АТО, який може повідомити останні події з передової. Власне, він уже з нами на прямому зв'язку. Отже, пане Леоніде, вітаємо вас. Як минула сьогодні ніч на сході нашої країни, на яких напрямках бойовики найбільше вели вогонь по позиціях наших військових? Сьогодні ранок, можу сказати, що вже було три обстріли. За минулого добу відбулось більше 10 обстрілів. 122 троє артилерії та мінометів було обстрілювано Балаківку, Мар'їнку, Красногорівку, Новотелівку, Другу, Чермалик, Лебединське та Водяне. По Красногорівці вогонь вів снайпер. По Широкиному більше 10 разів бойовики стріляли з мінометів різних калібрів, озброєння БМП. Також декілька разів вогонь вів там. На Луганському напрямку мінометів різних калібрів окупанти намагалися посилити по Балтіку, Шарні, Попасні та Кримську. На Донецькому напрямку по Троїцькому, Опитному та Авдіївці окупанти вели вогонь 120-мм мінометів, а по Луганському та гранатометів БМП та Що ж, дякуємо вам за можливість поспілкуватися з нами. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був речник штабу АТО Леонід Матюхін.
Що ж, про найголовніші події Києва та України ми вже вам розповіли. Ну а зараз час згадати і про зірок шоу-бізу. Як живуть, що їдять та з ким проводять час найвидатніші особистості світу, поговоримо просто зараз у нашій постійній рубриці «Зіркові новини». Тож, днями відбулася найочікуваніша музична подія року, а саме M1 Music Awards 2016, під час якої свої нагороди вибороли кращі з кращих українських артистів. Та звісно, що така подія не обійшлася і без зіркових скандалів, а саме під час церемонії вручення музичної премії Каменських і Дорофєєва вирішили повторити витівку Мадонни і Спірс. І в кінці пісні «Нічосі», яку вони і виконували, співачки вирішили поставити крапку пристрасним поцілунком. Таким чином дівчата вирішили продовжити моду зірок Голлівуду та епатувати публіку проявом почуттів. Нещодавно Forbes опублікував рейтинг найбільш переоцінених акторів. І як то не дивно, вже другий рік поспіль цей антирейтинг очолив Джонні Депп. Повідомляється, що причиною низької рентабельності зірки стала картина «Аліса в Задзеркалі», яка нещодавно з тріском провалилася в прокаті. За повідомленнями кіностудії, за кожен витрачений на Деппа долар він зміг повернути компанії лише 2 долари і 80 центів. На другому місці опинився Вілл Сміт, який зміг повернути з кожного витраченого на нього долара 5. Третє місце зайняв Ченінг Татум, який приніс 6 доларів з кожного долару його гонорару. Відтоді, як у ЗМІ почала з'являтися інформація про розлучення Анджеліни Джолі з Бредом Пітом, Джолі довго намагалася не з'являтися на публіці, через що західні колеги почали повідомляти про те, що кінодіва зараз у жахливому стані і важить 34 кілограми. І ось днями папараці сфотографували 41-річну актрису у Лос-Анджелесі. На щастя, Енджі мала прекрасний вигляд, чим у черговий раз довела та розвіяла безглузді чутки. Джолі була у чорній довгій сукні, до підлоги та легкій кофті. За повідомленням авторитетного видання «Фортун», сукупний статок сім'ї Бекхемів перевищив багатства королеви Єлизавети. За оцінками видання, наразі родина Бекхемів володіє 500 мільйонами фунтів. У той же час стан королевської казни оцінюють всього лише в 340 мільйонів. На сьогодні найбагатшим в родині Бекхемів все ж вважається Девід, в минулому найбільш високооплачуваний футболіст світу, який хоч і завершив свою кар'єру, поповнює сімейний бюджет тим, що знімається у різного роду реклам. Цього року Нобелівську премію за досягнення у літературі замість Боба Ділана отримала рок-співачка Патті Сміт. Адже сам музикант не зміг бути присутній на церемонії. Премія по літературі стала знаковою цього року, бо ж навколо неї точилися постійні дискусії, так як Боба Ділана не можна було назвати письменником у повному розумінні цього слова. Саме тому офіційна назва номінації звучить «За нові поетичні вираження». Замість музиканта на церемонію приїхала Патті Сміт, яка виконала на врученні його пісню. Гості та організатори заходу навіть підтанцьовували її, підспівували, а сама Патті танцювала. Художники бувають різні. Одним для роботи потрібна палітра і полотно, іншим – великий шматок каменю і зубило. А третім вистачить кількох балончиків фарби і вуличної стіни в провулку. Але зустрічаються доволі таки незвичні митці, які перейшли на рівень вище. Один із таких – це Роб Феррелл з Сант-Антоніо, який володіє незвичайним даром. Його покликання – творчість, чи то перукар, чи то художник. Він вистригає на головах своїх клієнтів приголомшливі портрети. Спеціалізується Роб в основному на картинах відомих людей. Найчастіше це футболісти. Проте прохання відвідувача його салону для нього – закон. Тому він може з легкістю вистригти будь-який бажаний портрет. На створення кожної роботи у майстра йде до 2 годин, однак результат того вартий. У США Роб отримав величезну популярність. Сьогодні у майстра накопичилася велика клієнтська база. Люди приїжджають з усієї країни, щоб потрапити до унікального перукаря. Ну от як можна опанувати цю професію у столиці, дивіться у наступному сюжеті. Професія перукаря завжди вважалася творчою, але сучасні зачіска та стрижки вражають людей навіть з дуже бурхливою фантазією. Дивує й те, що створюють таку красу не професійні перукарі, а звичайні українські студенти, які, наприклад, сьогодні мають цікаве завдання – підготувати незвичний образ снігової королеви. Над ним чаклує і 18-річна Аня. Дівчина з дитинства знала, яку професію обере для себе. Ще коли мені було 2 роки, у мене все стрибали кукли, я їх почала стригти. Потім мама тільки сідала, я взяла зелене бильце, починала деякі косички робити. Я вибрала панк-рок стиль через це.
через те, що це в цьому році дуже актуально. Я вибрала мідні відтінки, це насичений колір. У зачіску я використовувала техніку начісування волосся, накручування волосся і формувала зачіску. Україна крокує в ногу з часом в індустрії моди, наголошують експерти і відзначають. На сьогодні у нас готують спеціалістів-перукарів високого рівня, як у приватних освітніх закладах, так і в державних. Особливо професійність та креативність наших майстрів помітні на міжнародних конкурсах. Общі усилия, які производяться в нашій країні і, скажімо, темі, кто занимается обучением, там, скажем, в частных каких-то школах. И все, что касается учебных заведений государственных, они тоже подтягиваются, и преподаватели подтягиваются. И на сегодняшний день это дало свои плоды. Я был во многих учебных заведениях за рубежом, и скажу вам честно, Украина выше на несколько голов, чем некоторые учебные заведения в самых развитых странах. Фахівці зазначають, сучасному перукареві важливо не лише вміти стригти і жінок, і чоловіків. Бажано бути й стилістом, тобто уявляти образ у цілому, і діляться своїм баченням універсального перукаря. Це люди, які можуть зробити прическу, вони можуть виконати окрашування, вони можуть підібрати правильно образ для чоловіка, підібрати по формі лиця, по типу лиця цвіт волос, зробити прически. В принципі, майстер-універсал має вміти робити все, як жінські стрижки, окрашування, так і мужські стрижки. До того ж, неважливо, навчається людина 5 років у виші чи декілька місяців на спеціалізованих курсах. Успіх в професії залежить від природного таланту, помноженого на старанність, наполегливість та постійну практику. Кілька днів тому у столиці через раптову зміну погодних умов збільшилась кількість аварій і утворилися великі черги до травмпунктів. Зимова пора року додає роботи не лише комунальникам, але й медикам. Особливо через ожеледицю останнім часом почастішали випадки вуличного травматизму. Ну а вже сьогодні у столиці знову очікується зниження температури, опади та ожеледиця. Отож, про особливості роботи швидкої допомоги і травмпунктів під час зими та про те, як поводити себе під час ожеледиці, нам розповість директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф в місті Києві Анатолій Вершигора. Доброго ранку вам, пане Анатолію. Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, Андрій вже сказав про те, що було кілька днів тому. Сьогодні також синоптики передають про те, що до вечора може виникнути ожеледиця на дорогах столиці. Ну і, власне, про те, чи збільшується у такі періоди кількість викликів швидкої допомоги через травмування киян. Дійсно, минулого разу, коли був, як кажуть, місто в глазурі, близько 58 чоловік отримали дуже тяжкі травми, попали для стаціонарного лікування. Тому сьогоднішня погода обіцяє нам знову пониження її і, можливо, буде знов така ж ситуація на дорогах. Тому потрібно бути дуже обережними, ходити, можна сказати, повільно і дивитися, куди ти стаєш. Тому що травмуватися можна навіть тоді, коли ти цього не чекаєш. Тому будьте обережні, якщо ви вже впали, то є у вас там біль або якісь інші симптоми, обов'язково зверніться до травмпунктів. Звертаю вашу увагу, що травмпунктів у нас дуже багато, майже 10 для дорослого населення, 2 для дітей. І тому тільки рентгенологічне обстеження і консультація фахівця допоможе точно встановити діагноз. Самому не потрібно нічого робити. Якщо сталася така ситуація, краще визвати швидку допомогу, якщо ви знаходитесь на вулиці, зробити мобілізацію. Сторонні повинні допомогти десь сісти або лежати, не рухатись, тому що бувають, і чекати прибуття швидкої допомоги. А за суботу, неділю в нас був теж, ми дуже працювали з великим навантаженням, не тільки ми, а й служба невідкладної медичної допомоги для дорослого і дитячого населення, це з приводу температури. З чим, власне, зверталися і які найчастіші? Частіше цього з підвищеною температурою. І начебто всі, хто звертались, начебто вперше в них була температура, вони не знають, що робити. Тому з дуже великим навантаженням працювали бригади і виконано майже 2000 викликів. Це повідомлення про грип, я так розумію, налякало? Ну, повідомлення про грип, але треба знати, що грип був, є і буде. Тому в кожного є якийсь певний життєвий досвід і потрібно використовувати ті всі засоби, якими використовувалися раніше, і вам допомагало. Нічого незвичного перебігу цього грипу немає поки що. До речі, також хочеться зазначити про те,
те, от які особливості взагалі роботи медичної швидкої допомоги під час зимового періоду? Чи змінюються вимоги до прибуття швидкої залежно від пори року? Які зміни? Ну, тому що холодно на вулиці, і бригади працюють на вулицях. В основному нас це жінки, які теж можуть заболіти, то треба одягатися тепліше, така особливість. Та й приїхати дуже тяжко, тому що трафіки, аварії і більше навантаження через травмування. А така, як сказати, профільність викликів не міняється. Що влітку, що взимку, майже одні й ті самі виклики. Якщо говорити про норми, за який час має прибути швидка на виклик, наприклад, влітку і зараз? Ну, мене завжди це питання трошки так хочеться сказати різко і грубовато трошки. Якщо вам погано, ви з секундоміром стояти не будете і не будете рахувати час. По-перше, це по-друге. По-друге, з приводу чому ви викликаєте? 27 років болить голова? Ілі щось там незвичайне, або у вас синдром Карлсона, що вам гірше всіх, чим... Тому є нормативи на екстрену медичну допомогу. Це час прибуття до 10 хвилин, а якщо якісь особливості, там погоди, інші, до 20. Але жоден співробітник швидкої допомоги не робить нічого для того, щоб вчасно не прибути. У нас є контролюючі, так сказати, система, GPS-навігація, спеціальні види контролю. Якщо якась є причина затримки повинні бригади, то бригада буде наказана. Але хотілося б звернути увагу, що користуйтесь тим, що є, бережіть то, що є. Швидка допомога – це служба екстрена, яка повинна надавати допомогу в надзвичайних ситуаціях. У нас є один громадянин, сім'я. Їй 18,5, йому 27. 700 разів вони викликали швидку допомогу з січня 1-го. Ну, це такі випадки, мені здається, вони не поодинокі. Симптом Карлсона, як кажуть, набирає обороти. Тобто це не винятки, виходить? Що... Це не винятки. Тому, і ще раз, ви живете не в лісі, я завжди говорю. Є поліклініка, є сімейний лікар, є можливість звернутися самому або приїхати до лікаря. А потім уже викликати, якщо вам... Також хочеться ще перейти до травмпунктів, власне. От скільки їх усього наразі в столиці, в якому режимі вони працюють і яким чином можна туди звертатися? Вони працюють цілодобово, ви можете самі туди звернутися, можете приїхати на таксі, можете зателефонувати по телефону 103 або 1583, вам дадуть найближчу локацію травмпункта. Травмпункт приймає незалежно від місця проживання, реєстрації, ви прийшли, вам нададуть допомогу. Ми маємо відкрити ще один дитячий травмпункт, буде відкриття його, я думаю, що будемо анонсувати і буде достатньо травмпунктів. Але ще одне, потрібно набратися терпіння, можливості медичних працівників не безмежні. До речі, яку медичну допомогу надають у травмпунктах, з якими травмами може звертатися людина туди? Травми кінцівок, туди всі, якщо вже такий більш серйозний перелом, то направляють стаціонарне лікування. Але обов'язково треба попасти до травматолога для того, щоб зробити рентгенівський знімок. Тільки по ньому можна вирішити, що робити. Є нові технології, кому кладуть гіпс, кому хто йде на операцію, є лангети спеціальні. Це все вирішує лікар. Бувають такі, як кажуть, що не завжди потрібно класти гіпс. Це все вирішує лікар. До речі, чи виникають взагалі от черги під час складних погодних умов до травмпунктів? Як вдається цього уникати? Чи такого не спостерігається? Якщо б не було черги, не падайте, бережіть себе. Як кажуть, бережіть своє здоров'я від лікарів. Буде все нормально. Черги можуть бути, тому що рентгенівський апарат теж він має певні технологічні вимоги. Гіпс теж має час для того, щоб схватитися. І лікарі теж можуть, не може ж лікар дивитися три пацієнта одночасно. Як щодо статистики, говорити про те, що наразі з початком зими збільшилася чи зменшилася кількість травмованих людей порівняно з минулим роком? Ну, статистика майже однакова. Ми ведемо кожного спочатку ожеледиці, і ми ведемо цю статистику, вона аналізується, передається в департамент благоустрою, ми передаємо інформацію про ті місця, де частіше люди травмуються, але частіше люди травмуються через свою необережність. До речі, які от травми найбільш поширені в зимовий період? Найбільше всього це, можна сказати, травма передпліччя, люди падають на передпліччя і...
або одну кістку, або дві кістки ламають. Частіше люди більш такого старшого віку ламають бедрену кістку. Тобто більше люди взагалі старшого віку, якщо говорити про вікову категорію? Ну так, можна сказати, і старшого, можна сказати, і меншого, тому що в дітей особливості такі травмування, що вони теж падають, є травми, але тільки у дітей може рентген встановити діагноз перелому, тому що вони там є така особливість, що немає. Також, от що ж ви можете все-таки порадити людям, щоб уникнути взагалі таких от травм? Про що варто пам'ятати, перш ніж вийти на вулицю людям? Ну, перше взуття. І дуже, коли баришні ходять на таких шпильках, або, значить, а молоді, вона молодь носить таку різну взуття, яке вона має таку притертість до поверхні, то вони не менше падають. Не бігти, якщо ви не впевнені, що там на дорогу така, лучше обійти, за щось триматися. Не поспішати. Да, не поспішати. Якщо ви вже падаєте, то якось згрупуйтесь і старайтесь м'якше впасти на в одежу, в якій ви там не падаєте на прямі руки. Як правильно падати? Чи такого не існує, знаєте, що просто хоча б... Коли ти падаєш, то ти забуваєш всі правила. Ти не знаєш, що... Ти думаєш, що впасти так, що не впасти в грязюку. Головне не впасти на виступаючі частини, там огорожі, там якісь, може, бордюри. Вже, якщо падаєте, розслабтесь і отримайте задоволення, що ви впали грязні, але не поломані. Куди краще падати? Назад чи вперед? Ну, потрібно якось падати так, скрутившись трошки, і не падати на прямі руки. На спину теж бажано не падати, тому що буде травмуватися голова і інше. Також от під час зимового періоду взагалі люди часто стикаються з переохолодженням і обмороженням. Як уникнути взагалі цього? Що можете теж порадити? Теж одівайтесь по погоді. Значить, частіше всього відмороження буває обличчя, кінцівок, тому рукавички. На ноги треба обов'язково сухе взуття, і треба мати декілька пар зимнього взуття, тому що ноги потіють не тільки влітку, а й зимою. Тому взуття повинно бути сухе, тепле і свіжі панчохи повинні бути, тому що якщо вони вологі, то ноги будуть мерзти. І ні в якому разі не пити алкоголь, коли ви працюєте на вулиці. Потрібно пити теплий чай, міняти, так сказати, роботу і в приміщенні, і на вулиці бути, одягати шапочки для того, щоб не замерзли. Ми завжди вважаємо, що чим більше на нас одягу, тим це ні. Краще. Потрібно, одяг повинен бути, тому що найкраще тепло, так сказати, ізолятор – це буде повітря, тому потрібно бути начебто такому трошки. Тому ви знаєте, що пуховики більше гріють, ніж така одежа. Я хочу звернути увагу, що дуже багато безхатченків, які в такі дні, вони потерпають від холоду, і тому, якщо ви бачите таку людину, зателефонуйте, є соціальні служби, які можуть приїхати. До кінця року планується і вже є пункти такі обігріву, де можуть попити гарячий чай, побути деякий час. І таких людей, можливо, якщо в якесь кафе, або хтось може напоїти гарячою теплою водою, чаєм, викличте швидку допомогу для того, щоб ми їх доставили в лікарню, тому що вони мають проблеми. Також хотілося ще от і згадати про захворювання на грип. Яка от, наскільки він зараз поширений у столиці, і яка, чи можна говорити вже про те, що під поріг перевищено у столиці? Ні, ну я ще не знаю, поріг ще не зовсім не перевищений, але сьогодні, але по вже... сьогоднішній понеділок покаже. Санепідслужба веде моніторинг, ми ведемо моніторинг, наш департамент охорони здоров'я, скільки викликів надходить щодня до дітей і до дорослих з приводу респіраторних захворювань. Проводиться вибіркове лабораторне обстеження для того, щоб встановити, який вірус грипу буде ходити. Але саме головне – це берегти своє здоров'я від переохолодження. Якщо є на роботі хтось захворілий, хай сидить лучше, краще вдома. Ну і виконуйте рекомендації лікаря. Але дуже велике навантаження на сімейних лікарів, дільничих. Тому якщо ви викликали лікаря, дочекайтесь. Уявіть собі, що ви... Самостійно лікуватися варто? Ну, є останні рекомендації, що грип не потрібно нічим лікувати. Але якщо є гіпертермія, то я думаю, що потрібно і знижувати температуру. Знижувати, тому що кожен переносить температуру по-різному. Є два види температури, коли людина мокра,
і висока температура, їй допоможе витирання, там, зняти верхній одяг для того, щоб покращити тепловіддачу. А є така бліда, коли людину озноб колотить, то їй обов'язково треба дати щось спазмолітика, дати гаряче пиття для того, щоб відкрити пори і більше було віддача температури. Тому не хворійте. Не хворійте. Що ж, дякуємо вам за ваші фахові поради, за те, що відповіли на усі наші запитання. Я ж сподіваюся, що обов'язково наші телеглядачі дослухаються до ваших порад. І я нагадаю, що гостем нашої студії був директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва Анатолій Вершигора. І говорили ми про особливості роботи швидкої допомоги і трампунтів під час зими та про те, як поводити себе під час ожеледиці. Ну, а на годиннику маємо 8. Це означає, що інформаційну естафету перехоплює наша колега Олександра Роздорожня. Тож їй слово, СТН. Далі залишайтеся з нами. Моє вітання про всі найважливіші новини сьогодення. Розповім просто зараз і одразу до подій у зоні АТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська понад півсотні разів відкривали вогонь по наших позиціях. Зі 122-міліметрової артилерії та мінометів обстріляли Талаківку, Мар'їнку, Новоселівку 2, Чермалик, Лебединське та Водяне. В районі Красногорівки працював ворожий снайпер. А по Широкиному з десяток разів бойовики стріляли з мінометів різних калібрів, озброєння БМП та танку. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів окупанти намагалися поцілити по палці Кошарній, Попасній та Кримському. На Донецькому напрямку по Троїцькому, Опитному та Авдіївці окупанти вели вогонь зі 120-мм мінометів, а по Луганському – з гранатометів, БМП та великокаліберних кулеметів. Громадянина Російської Федерації в пункті пропуску Гопцівка українські прикордонники виявили шпигунське обладнання. Спеціальний пристрій для ведення прихованого фото- та відеодокументування виявили в автомобілі Mazda у сумці серед особистих речей росіянина. Водночас у повідомленні йдеться, що під час огляду CD-карти було встановлено, що відеозйомка не здійснювалась, файли відсутні. Також не виявлено і інших матеріалів, документів та предметів компрометуючого характеру. За цим фактом було складено адміністративний протокол, а пристрій вилучено. Громадян України серед постраждалих внаслідок теракту у Каїрі не виявлено. Про це йдеться у повідомленні консульської служби МЗС України у Твіттері. Також зазначається, що посольство України підтримує контакт з місцевою поліцією. Нагадаємо, 11 грудня у Каїрі стався вибух біля Коптського собору. У результаті інциденту загинуло близько 30 осіб, 49 зазнали поранень. Президент Єгипту Абдель Фатах Аль-Сісі оголосив триденну національну жалобу після теракту. В Україну поставили першу партію ліків для пацієнтів, хворих на рідкісне генетичне захворювання – мукополісахаридоз, закуплених за кошти державного бюджету 2016 року через Міжнародну організацію ПРООН. Наразі міжнародні організації поставили в Україну вже 94% від загальної кількості замовлених лікарських препаратів, засобів імунопрофілактики та медичних виробів. Завдяки співпраці МОЗу з ПРООН до кінця грудня 74 тисячі українців зможуть отримати додатково вакцини для профілактики дифтерії, правця, кашлюку та поліоміеліту. Загалом в Україні вперше за багато років буде сформовано 25-відсотковий запас вакцин, відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. Українкам пояснили, як отримати допомогу на дитину онлайн. Нагадаю, раніше подавати заяву на отримання допомоги при народженні дитини через інтернет дозволив Кабмін. Нині столичною владою запроваджено пілотний проект онлайн-призначення допомоги при народженні дитини на підставі електронної сканкопії із заяви, наданої матір'ю дитини в пологовому будинку. Про це журналістам розповів заступник директора департаменту соціальної політики КМДА Максим Бученко. Таким чином, жінки, які зареєстровані і проживають в місті Києві, мають можливість безпосередньо в пологовому звернутися із письмовою заявою про призначення допомоги при народженні дитини, яку в той же день буде надіслано в електронному вигляді районному управлінню праці та соціального захисту населення.
Синоптики попереджають, що сьогодні у другій половині дня на дорогах столиці очікується ожеледиця. Управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА радить за можливості користуватися громадським транспортом. А водіїв закликає бути уважними та обережними на автошляхах. Перед виїздом ретельно перевірити машину та справність, зокрема, гуму і гальма. Слід дотримуватися безпечної дистанції та швидкості руху і увімкнути габаритні вогні чи протитуманні ліхтарі. Особливо обережно потрібно рухатися мостами та естакадами, намагатися уникати ризикованих маневрів. Пильнувати слід і пішоходам, не поспішати та переходити дорогу тільки в установлених місцях. Такі неодноразові переходи температури повітря через нульову позначку призводять до утворення ямковості на столичних дорогах, які роками серйозно не ремонтувались. Тож підприємства «Київавтодору», аби забезпечити безпеку руху транспорту, продовжують роботу з ліквідації аварійно-небезпечної ямковості. Такі ремонти були проведені на вулицях Академіка Заболотного, Народного ополчення, Олени Таліги, також на бульварі Дружби народів, по Вітрофлотському проспекті, Столичному шосе, Кільцевій дорозі та інших. В Новий рік з новою роботою. Сьогодні на Київському вокзалі відкривається один з найбільших ярмарків вакансій. Він працюватиме в приміщенні вокзалу станції «Київ Пасажирський» в залі очікування номер 4. Під час ярмарку роботу пропонуватимуть більше 100 найбільших роботодавців столиці, а також Київської та прилеглих областей. Також послуги надаватимуть представники Харківського, Одеського та Рівненського центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Урочисте відкриття ярмарку розпочнеться о півдні. Він триватиме до 16 грудня. Нагадаємо, що це вже третій подібний за масштабом захід. Попередні два були організовані в приміщеннях станції метро «Дарниця» та «Майдан Незалежності» у жовтні та листопаді. Під час таких ярмарків вакансій у метрополітені роботу знайшли близько 3 тисяч киян та гостей міста. Сьогодні з Києва до зони АТО вирушить 4-й потяг єднання України «Труханівська Січ». У благодійній акції візьмуть участь волонтери, студенти, громадські активісти та військові зі східних і західних областей, які відвідують 10 міст України. На зупинці Чигирин потяг стане різдвяним. Там активісти отримують подарунки з рук самого Святого Миколая у його резиденції, які передадуть дітям та військовим у зоні АТО. Далі потяг рушить до Дніпра, Запоріжжя, відвідає Волноваху, Маріуполь, Бердянськ та інші міста, а 22 грудня повернеться до столиці. Урочисте відправлення потягу відбудеться вже о 8:45 першої платформи Київського залізничного вокзалу. Нагадаємо, що перший потяг єднання вирушив у квітні цього року. Тоді до всеукраїнської акції долучились понад 200 митців, освітян, журналістів, волонтерів та громадських діячів. Головну новорічну ялинку країни, що на Софійській площі у Києві, вже почали прикрашати гірляндами, передає ОНН. Всього на ній розвісять 3 кілометри гірлянд. Також на верхівці встановили зірку. Попереднього року ялинка була прибрана у стилі хай-тек. Зараз же їй додали гірлянди теплого кольору, щоб створити атмосферу сімейного затишку. Нагадаємо, що цьогорічне новорічне дерево рекордно високе – 26 метрів. А крім гірлянд, ялинку прикрасять 1000 дерев'яних автентичних іграшок, які підготували майстри з Яворівщини. А киянам пропонують альтернативу неекологічним штучним та зрубаним ялинкам – дерево угорщику. І Святошинське лісопаркове господарство вже підготувало для реалізації партію таких новорічних ялинок. Такі оригінальні ялинки дають змогу господареві на тривалий час прикрасити помешкання і продовжити святковий настрій. А навесні висадити дерево в ґрунт, приміром, у своєму дворі, на дачі, або привезти назад у лісопаркове господарство і висадити в лісі. Невеличка ялинка в угорщику обійдеться в 350-500 гривень, а от зелена красуня завишки понад 2 метри коштуватиме 2-2,5 тисячі гривень. На цьому в мене все. Наступну довірку новин не пропустіть вже о 9:00. На зараз продовжить ранок по-київськи. З вами наші веселі та бадьорі Андрій та Катя. Що ж, дякуємо тобі, Сашо, і з задоволенням перехоплюємо у тебе інформаційну естафету, бо ж маємо у запасі ще безліч корисної та актуальної інформації. Тому тобі говоримо до побачення, тому що зовсім тебе вже побачимо скоро. І повертайся до нас, і будемо чекати тебе вже з новою добіркою новин. Що ж, обов'язково до зустрічі о 9:00 і не буду затримувати, піду швидше готувати свіжу добірку. Побачимось. Ну і, власне, за лічені хвилини до нашої студії завітає журналіст програми «Служба порятунку» Катерина Бруснікіна, яка повідомить нам, як тривала робота над розслідуванням резонансної події, що нещодавно сколихнула Київ та Україну. У сенсаційні та шокуючі подробиці трагедії у Княжичах дізнаєтеся вже незабаром.
Також у цій ефірній годині поговоримо і про те, скільки реформ потрібно провести, щоб наша армія почала відповідати натівським стандартам. А ще дізнаємося, про що йшлося у першому історичному українському очерку, який побачив світ 3 століття тому. Перевтілитись у принцесу, гнома чи ельфа – тепер це не лише мрія, а й реальність. Про особливості історичної реконструкції говоритимемо вже наприкінці сьогоднішньої програми. Тож, залишайтеся у нашій компанії, так ви точно нічого не прогавите. Деякі столичні перевізники збільшили вартість проїзду в маршрутках вдвічі, повідомляють кияни у соціальних мережах. Обурені громадяни бойкотують транспорт, адже не хочуть платити такі гроші за проїзд в маршрутках, де умови перевезення бажають кращого. Водії у той час запевняють, що змушені піднімати ціни, адже зростає вартість також на пальне та ремонтні роботи. Тим часом комунальне підприємство «Київпастранс» не має наміру найближчим часом піднімати ціни на проїзд у маршрутках. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив керівник підприємства Дмитро Левченко. Посадовець зазначив, що комунальне підприємство не має стосунку до змін цін на маршрути приватних перевізників. У столиці пройшли змагання з кросфіту між пораненими військовими. Зокрема, силові змагання під назвою «Відважні воїни» було організовано для поранених ветеранів АТО. Учасники мали пройти низку етапів в естафеті, проїхати індивідуальну відстань на велотренажері, виконати вправи для пресу, перекинути кілька разів покришку від вантажівки та пропливти індивідуальну відстань на тренажері-байдарці. На завершення ветерани-учасники кросфіту отримали нагороди з рук найсильнішої людини планети Василя Вірчука. Під Києвом браконьєр застрелив племінного коня вартістю 50 тисяч євро, повідомляє відділ комунальної національної поліції в Київській області. Зокрема, на території кіноспортивної бази житель столиці з власної зареєстрованої мисливської гвинтівки застрелив коня племінної породи. Поліцейські вилучили у мисливця зброю та тепловізор. За даним фактом відкрито вже кримінальне провадження. Протягом минулої доби в Україні зафіксовано 124 пожежі, повідомляє прес-служба ДСНС України. У відомстві зазначають, що внаслідок пожеж загинуло 6 осіб, а також 2 осіб постраждало. Зокрема, у житловому секторі сталося 72 пожежі, у виробничій сфері 5, у транспорті 10. Рятувальники зазначають, що загалом з початку року сталося понад 71 тисячі пожеж, у яких загинуло більше 1500 осіб. Вогнеборці закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті та на виробництві, аби зберегти своє життя та майно від вогню. На столичну пенсіонерку напала шахрайка, яка представилась працівницею комунгоспу, повідомляє прес-служба Національної поліції. У відомстві зазначають, що у двері киянки подзвонила невідома і вмовила літню жінку відкрити двері. Але щойно двері відчинились, незнайомка вхопила господиню за волосся, приставила до шиї електрошокер, вдарила струмом і почала вимагати гроші та золото. Утім, пенсіонерка не розгубилась. Вона вдала, що погодилась на вимоги нападниці, та щойно та її відпустила, зуміла виштовхати зловмисницю за поріг, зачинилася в квартирі та викликала поліцію і швидку. Правоохоронці здійснюють комплексно оперативно-розшукові заходи щодо встановлення особи зловмисниці та її місце знаходження. Продовж останнього тижня увага всієї країни була прикута до трагедії в Княжичах. Нагадаємо, що під час проведення спецоперації п'ятеро правоохоронців розстріляли один одного. За тиждень було висунуто чимало версій та гіпотез, тож тепер, напевно, непросто вразити глядача новими фактами. Та знаємо, що службі порятунку завжди це вдається, до якої версії події схиляються ваші експерти. Однак ми точно знаємо, що журналісти з програми «Служба порятунку» зуміють це зробити. І саме тому ми сьогодні запросили у нашу студію нашу колегу Катерину Бруснікіну, котра просто зараз готова поділитися подробицями роботи над сенсаційною програмою, котра вийде сьогодні в ефір о 20:30. Що ж, Катю, вітаємо тебе. Отже, разом з нашими глядачами хочемо дізнатися невідомі факти трагедії в Княжичах. Як взагалі проходила робота над випуском програми? Доброго ранку, колеги. Доброго, наші глядачі. Доброго ранку. Хочу сказати, ми завжди об'єктивні і збираємо усі без виключення думки. Вони можуть комусь подобатися, можуть комусь ні. Скажу так, під час цих зйомок ми почули такі, які озвучувати до закінчення офіційної версії, я вважаю, все ж не потрібно. Як на мене, є досить болюче за своєю суттю. Наші експерти зауважують на те, що якось надто вчасно княжичі витягнули на себе увагу від інших гучних викривальних історій. Учасник нашого розслідування, це ветеран МВС, говорить, версія, що правоохоронці причетні до грабунку оцих приватних осель, дійсно має право на життя. Прошу у пряму мову.
співробітники карного розшуку, які вже неодноразово були в цьому замічені, в тому, що вони обкрадають будинки, обкрадали цей будинок. І або встановлювали там якісь системи відео- чи аудіоспостереження, тому що до цього часу взагалі-то нема жодної інформації стосовно того, кому належить цей будинок і що саме там взагалі відбулося. Ми не були присутніми під час судового засідання, де обирався запобіжний захід затриманням. Та знаємо, що двоє із них погодилися тепер співпрацювати зі слідством. Найцікавішим, я так вважаю, звичайно, будуть їх покази, бо я припускаю, що саме вони були тими очевидцями, на очах яких відбулася стрілянина. Катю, чи свідчить це про те, що діючі співробітники правоохоронних органів були у складі групи грабіжників? Так, в прокуратурі офіційно підтвердили, що двоє затриманих – це атестовані співробітники Нацполіції. Прошу пряму мову. Людина, яка наразі перебуває в СІЗО, і який раніше працював в оперативному підрозділі, він на даний час він у відставці, тобто він не є діючим працівником правоохоронного органу. Разом з тим двоє з учасників банди є діючими працівниками правоохоронного органу. Я певна, що факти, котрі я віднайшла в процесі роботи над програмою, вразять наших глядачів. Не буду розкривати всього. Запрошую вас подивитися програму «Служба порятунку» сьогодні о 20:30. Що ж, ми не будемо наполягати, щоб ти відкривала нам усі карти. Справді, однак, не можемо не запитати тебе, якою буде тема наступної твоєї програми. Завершуватиму роботу над програмою, котра розповідатиме про ще одну трагедію, яка вразила, обурила всю Україну. Про так звану матір, котра покинула своїх маленьких дітей без нагляду. Під час роботи над випуском я на власні очі бачила докази того, як малята намагалися врятувати. Скажу так, вони копали ямку під вхідними дверима цієї квартири. Уже прямо в студії їду на зйомки. Деталі, про які дізнаєтесь наступного понеділка, я вважаю, також вам будуть цікаві. Що ж, ми дякуємо тобі, Катю. Не будемо затримувати і нагадаємо, що програма «Служба порятунку» вийде сьогодні в ефір о 20:30. Ну, а наш ефір триває, тож не перемикайте, і ми знаємо, чим вас дивувати. Сьогодні лише вулиця Почайнинська на Подолі нагадує про те, що колись цією місциною протікала річка, яку називали російським Йорданом. В її водах князь Володимир хрестив киян. За часів Київської Русі гавань Почайни була наповнена суднами. Сюди припливали купці і дипломати з усіх найбільших держав Європи, які йшли по знаменитому торговому шляху із варяг у греки. Назва річки походить від давньослов'янського слова «почайна», що означає «вода» або ж «волога». Починалася річка на Оболоні, впадала в Дніпро між Поштовою площею і нинішнім пішохідним мостом. А вже сьогодні річка Почайна фактично зникла з лиця землі. Однак побутують думки, що недавно вдалося довести, що вона продовжує протікати на Оболоні. І навіть незважаючи на це, обговорення стосовно Почайни не вщухають ще й досі. І вже незабаром в столиці має пройти архітектурний конкурс щодо облаштування парку «Почайна» у Києві. А от яким його хочуть бачити кияни, дізнавалася Олександра Литинська. КМДА збирається провести архітектурний конкурс на проєкт парку «Почайна» в столиці. У планах облаштування території біля озеро Печень, що є частиною легендарної річки Почайна, на якій, як відомо, хрестили Русь. В останні роки територію навколо літописної водойми вдалося частково впорядкувати на численних толоках. А ми ж сьогодні запитаємо в киян та гостей столиці, що вони думають про втілення в життя проєкту парку «Почайна». Це добре, я думаю. Ще буде краще, коли відродять річку Почайна, вона колись була судоходною. Має бути скульптура давньоруська, це було б дуже цікаво, яка прославляла наші часи Київської Русі. Парк потрібен. І я його бачу, розумієте, щоб так от все було красиво для дітей, для молоді, щоб ну і пам'ятка якась залишилась разом з тим. Обов'язково повинно бути про нагадування про славне минуле Київської Русі. Чим більше парків, тим краще. Щоб діти приходили, знали історію,
знали, где что было, как все происходило. Да, все должно быть. Ну, понятное дело, лавочки, может быть. Ну, Wi-Fi это на любителя. Мы же в парк приходим не за компьютерами сидеть. Ну, можно, ну, надо, надо. Кто-то, может, вышел там кофе попить. Для детей какие-то должны быть, не знаю, горки, аттракционы, может, минимально. Ну, потому что ребенка история все равно так сразу не завлечешь. Он маленький, ему хочется, чтобы там какие-то игрушки были. Ну, и параллельно историю изучать тоже. Парк это в любом случае хорошо. Якщо воно не шкодить історичним цінностям, архітектурним цінностям, то чого не зробити? Місто ще краще і ще ліпше. Великий плюс місту, що воно займається такими питаннями. В кожному місті України має бути чим більше парків, культурних зон, де можна буде відпочивати. Історію треба пам'ятати і все робити, і на історії, і щоб далі ж, і нащадкам залишилось. Вже давно треба почати це діло, і не тільки річку цю чистити, а треба все чистити, душі людські чистити. Яка душа, такі діла. Щоб людина прийшла і духовно відпочила, і фізично відпочила. Там же аура, мабуть, вже там вже вона природою створена. Організатори проведення архітектурного конкурсу парку Почайна мають намір провести освітній курс для конкурсантів, куди також запросять закордонних експертів, які поділяться своїм досвідом у галузі відродження малих річок. Доброго ранку! Щороку, 12 грудня, починаючи з 1996-го, наша країна відзначає свято мужності та відваги, яку день у день демонструють наші славні воїни, що служать у складі сухопутних військ. Саме вони є тим головним носієм бойової могутності нашої незалежної України. А от про те, які функції виконують військові, як у мирний, так і у воєнний час, а також про те, якими наразі є норми забезпечення армійців, ми поговоримо з першим заступником командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенантом Олександром Локотою. Доброго вам ранку, пане Олександре. Доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої студії. Насамперед, вітаємо вас з професійним святом. І хочеться згадати про те, що вже от День сухопутних військ було встановлено в 1997 році. А однак самі сухопутні війська були вже сформовані в 1996-му. Що можна сказати? Чи змінилися сухопутні війська взагалі за ці 20 років? Ну, я би... Настільки вони змінилися? Да, я трошки попробував би... Сухопутні війська взагалі-то існували в складі Збройних сил України з початку їх існування. А вже як від Збройних сил, як командування сухопутних військ, вони були сформовані в 1996 році, а в 97-му, як ви сказали, вже був указ про святкування Дня сухопутних військ. Як змінилися сухопутні війська за ці роки? Чи змінилися загалом? Настільки не змінилися. Ну, мінялася країна, мінялися Збройні сили, мінялися сухопутні війська. І, звичайно, за цей час, який пройшов, дуже багато чого змінилося. Особливо це стосується останніх 2-3 років, коли ми змушені були прискорювати всі реформи в зв'язку з ситуацією, яка склалася у нас на сході держави. Власне, чи можемо ми говорити про те, які роди військ входять до складу сухопутних військ? Ну, я би сказав, що в усіх провідних арміях світу сухопутні війська – це найбільш могутній від, не є виключенням і наша держава. В Збройних силах України до складу сухопутних військ входять в першу чергу механізовані, танкові роди військ, ракетні війська, артилерія, війська ППО сухопутних військ, війська зв'язку. Війська, армійська авіація, частини тилового технічного забезпечення і частини тієї спеціальних військ. Я прошу не путати це військами спеціального призначення. Спеціальні війська – це інженерні війська, РХБЗ та інше. Також давайте нагадаємо нашим глядачам ще, які от основні функції сухопутних військ? Функції сухопутних військ, вони... породнені з функціями Збройних сил в цілому. В першу чергу, це захист недоторканості нашої держави, захист цілісності нашої держави у взаємодії з іншими видами Збройних сил, у взаємодії з правоохоронними органами, іншими військовими формуваннями. Тому, мабуть, це головне. І зараз цю основну функцію виконують частини сухопутних військ на Сході і основою групування військ в зоні антитерористичної операції, яка складає сухопутні війська. Власне, для того, щоб виконувати всі ці обов'язки, офіцерський склад має десь навчатися. Де навчається, як це відбувається? Весь офіцерський склад, який приходить
після закінчення вишів до складу сухопутних військ навчається, ну, по-перше, навчається в вишах, українських вишах. А що стосується безпосередньо сухопутних військ, то підготовка майбутніх офіцерів, підготовка кваліфікованих сержантів, солдат проводиться офіцерів в двох основних видових академіях. Це академія, Національна академія імені Петра Сагайдачного у Львові і військова академія в Одесі. Також від цих академій є факультети, які існують, наприклад, там в Харкові, в інших містах. А також підготовка офіцерів, майбутніх офіцерів для сухопутних військ проводиться на військових кафедрах. При вищих навчальних закладах цивільних. До речі, хочеться от запитати також, чи взагалі змінилися канони, можливо, або специфіка викладання у зв'язку з тим, що Україна була втягнута у військовий конфлікт взагалі. Чи залишилося все, як було? Власне, навчання. Воно не могло залишитися, як це було, тому що, по-перше, 20 років – це немалий значний термін. Да, і розвивалася ця зброя, розвивалася порядок її застосування, і тому розвивалася і підготовка, вдосконалилась підготовка. Тим більш зараз ми отримали, скажімо, безцінний досвід після того, як столкнулися з викликами гібридної війни і агресії зі сторони Російської Федерації. Тому, звичайно, зараз підготовка кадрів відрізняється від тої підготовки, яка, наприклад, існувала там 1996-му там, або там 99-му році. В першу чергу, це напрямок на сумісність з провідними країнами, з провідними арміями провідних країн світу. Європейський чергу, досвід приймаємо, да. Так? Це напрямок, щоб ми могли сумісно бути. Це удосконалення існуючих форм навчання, методів навчання. Це обов'язкове впровадження на всіх рівнях досвіду участі в антитерористичній операції. Це, скажу, що ця робота по досвіду, вона йде постійно. А вже як наслідок йде підготовка і інструкторів, і викладачів. До речі, інструктора і викладачі майже всі зараз мають досвід участі в антитерористичній операції. Це є необхідною умовою. Тобто вони не лише знають це з книжок, а й вже на власному досвіді знають? Ну, знаєте, дуже важко розмовляти з солдатом, який прийшов із зони АТО, і, наприклад, прийшов на курси, або прийшов на якусь там курсову підготовку, а йому будуть розказувати офіцер чи викладач, який сам не має цього досвіду. То намагаємося, щоб ці викладачі, інструктора були якраз із складу тих, хто пройшов, зарекомендував себе з кращої сторони під час навчання і залишився потім інструктором в цьому навчальному центрі або на якихось там курсах. Щодо європейського досвіду, от нещодавно була підписана угода з Міноборони Німеччини про направлення до України військових консультантів. Наскільки от така от подібна співпраця є плідною? Ну, у нас зараз вже існують досвід і існує плідна праця з країнами, такими країнами, як Сполучені Штати Америки, да, країнами Балтії. От, які зараз Канади, які зараз проводять підготовку наших військовослужбовців за стандартами НАТО на визначених навчальних центрах. Тому ми будемо раді, і це була, мабуть, основна зміст цього залишення про залучення військовослужбовців в Бундесверу до підготовки наших кадрів. Хоча я хотів би сказати, що не тільки ми навчаємося у наших іноземних партнерів, багато досвіду вони беруть і у нас. Приймають у нас. Так, і вони цікавляться, і це, скажімо, процес буде двосторонній. Такий взаємообмін. Так, точно, да. Власне, також минулоріч була підписана дорожня карта співробітництва з НАТО. У яких напрямках ведеться зараз найбільш активна робота? Чи можемо ми про це говорити? Ну, мабуть, в першу чергу це стосується удосконалення системи управління. Зараз стоїть завдання, і воно вже впроваджується в життя, починаючи з Міністерства оборони, Генерального штабу, і в тому числі в командних сухопутних військ, системи управління,
удосконалення цієї системи управління і, скажімо, в кінечному рахунку перехід на G, так називаємо систему G в органах управління. Крім того, це удосконалення оргштатної структури. Удосконалення оргштатної структури – це взаємосумісність Збройних сил України. Військові навчання з НАТО часто відбуваються в Україні? Ну, я би сказав, що цей процес теж зараз іде по наростаючій. І ми приймаємо усіх навчаннях, де нас запрошують. І також запрошуємо до нас, ви знаєте, навчання і Repeat Trident, які були на території Яворівського полігону і інші навчання. Ми, до речі, наші Збройні сили і, опять-таки, сухопутні війська, які складають основу Збройних сил, да, підрозділів, які залучаються до міжнародних навчань, ніколи не були, скажімо так, не впевнені в своїх діях. Ну і буквально наостанок, одне з найважливіших питань, я думаю, це питання забезпечення військовослужбовців. Якщо говорити загалом, які зараз діють норми забезпечення військовослужбовців і який це процес наразі? Знаєте, я пам'ятаю 14-й рік, коли військовослужбовцям приносили і от населення, несло і, скажімо, консервацію, там, і продукти, то, звичайно, в цьому часу немає необхідності. Збройні сили, по великому рахунку, Збройні сили зараз забезпечені. Вони одіти, обуті, вони накормлені, грошове забезпечення виплачується щомісячно, майже день в день. Тому таких, скажімо, проблем нема, але немає пределу совершенства. Тому йде постійно досконале речового забезпечення. Ви знаєте, були нарікання в адрес поставщиків, які робили форму. Це питання було оперативно розглянути і оперативно було змінено, скажімо, і якість матеріалу, там, і інші питання. Тому це один напрямок розвитку по забезпеченню. Друге – це удосконалення харчування. Зараз, в принципі, будь-який солдат може позвонити на гарячу лінію з собою їдальні і вийти на зв'язок з керівництвом Міністерства оборони, якщо є нарікання. От, нарікання, да. Ну і, звичайно, це стосується озброєння, тому що зараз ми не можемо сказати, що у нас зброя і озброєння новітнє, але воно постійно модернізується, і ви знаєте, в Сполучених Штатах теж до сих пір існують такі бойові машини піхоти, як Бредлі, там БТР-113, яким теж там велика кількість років. Але стосується начинки, тому модернізація – це, мабуть, головний напрямок в забезпеченні військ, озброєнням і технікою. Хоча вже дуже в цьому році близько 2000 одиниць озброєння техніки поступило на сухопутні війська безпосередньо з державних підприємств. Що ж, на жаль, час нашого інтерв'ю вичерпано. Ми ще раз вітаємо вас зі святом і бажаємо миру нам усім на нашій українській землі. І дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Я ж нагадаю про реформи та розвиток сухопутних військ України. Ми говорили з першим заступником командувача сухопутних військ Збройних сил України генералом лейтенантом Олександром Локотою. Я би хотів, якщо можна, користуючись нагодою, поздоровити всіх військовослужбовців, працівників, ветеранів, сухопутних військ, всім професіональним святам, побажати, в першу чергу, витримки тим, хто зараз знаходиться в зоні антитерористичної операції, побажати успіху, побажати добробуту в сім'ях, кріпкого тилу, і віри в нашу перемогу, вона обов'язково буде, і мирного неба після нашої перемоги. Дякую вам теж за запрошення. Ми вам дякуємо і також приєднуємось до цих привітань. Дякуємо вам, наші захисники. Ну і ми продовжуємо наш ранок по-київськи. Що ж, ранок по-київськи триває, і ми радимо вам залишатися у нашій компанії, тому що попереду лише все найцікавіше. Отож,
там ви дізнаєтеся про останні приголомшливі події та подробиці життя зірок світового шоу-бізу, тож залишайтеся з нами. Розповімо і про неймовірно красивий фестиваль експозиції зі цитрусових, і разом з тим і про події, які обов'язково сьогодні варто вам відвідати. Також не пропустіть прямого включення із нашою журналісткою Іваною Слободянюк, яка розповість про різдвяний потяг Святого Миколая, який сьогодні вирушить на схід України. Отож, обов'язково також дочекайтесь на появу наших студій фахових гостей, які повідомлять унікальні та цікаві подробиці про Києво-Печерську друкарню. Тож залишайтесь у нашій компанії, буде як завжди інформаційно та пізнавально. Доброго ранку всім, хто щойно до нас доєднався. Сподіваємось, ви вже усміхнулися своєму відображенні в дзеркалі, витягнули з шухляди свій найкращий одяг, бо ж саме так потрібно зустрічати кожен новий день. Ну а ми тим часом вже підготували для вас свіжу добірку інформації та перш за насамперед згадаємо, що трапилось цього дня, але в минулому. Цього дня, 26 років тому, до списку світової спадщини ЮНЕСКО був внесений перший український об'єкт під назвою Софійський собор у Києві та прилеглі монастирські будівлі. І хоча зараз про Софію Київську вже багато чого відомо, та ще й досі є в її історії сторінки, які не вдається заповнити. До прикладу, достовірний вік споруди визначити не вдалося ще й дотепер. Однак на офіційному рівні затверджено, що вона була створена князем Володимиром у 1011 році, а значить цьогоріч їй виповнилось вже понад 1005 років. Також Софійський собор називають скарбницею фресок і мозаїк 11 століття. І хоча більшість із них мають релігійний зміст, однак можна серед них знайти і перші, як то кажуть, графіті. Зокрема, на одній зі стін ще й досі зберігається напис такого змісту. Козьма Тать, що в перекладі означає злодій, вкрав м'ясо. Осику на твою голову, амінь. Або ж грамоті навчаючись, Фома Євнух писав те. Що ж, може, колись і ті всі написи, які лишаються у підземних переходах та під'їздах юнаки, вивчатимуть фахівці. Ну а поки ми переходимо до новин сьогодення. У столичному аеропорту Бориспіль затримали 5 іноземців, яких розшукував Інтерпол, повідомляє прес-служба Держприкордонслужби. Зокрема, прикордонники не пропустили двох громадян Ізраїлю, які намагалися перетнути державний кордон з підробленими документами. Крім цього, під час оформлення пасажирів рейсу Тбілісі-Київ працівники прикордонної служби виявили ознаки підробки у паспортних документах ще одного порушника, громадянина Іраку, з чужим паспортом. Прикордонники зупинили під час перевірки документів. У іноземця виявили чужий паспорт громадянина Греції. Крім того, у аеропорту було виявлено двох громадян Туреччини, які розшукувалися Інтерполом. Порушники затримали і передали представникам Національної поліції. На центральному вокзалі Києва сьогодні відкриється один з найбільших ярмарків вакансій, повідомляє прес-служба Державної служби зайнятості. Зокрема, з 12 по 16 грудня в приміщенні вокзалу станції Київ-Пасажирський проходитиме ярмарок вакансій в новий рік з новою роботою. Загалом роботу тут пропонуватимуть більше 100 найбільших роботодавців столиці та області, а також послуги надаватимуть представники Харківського, Одеського та Рівненського центрів професійної технічної освіти Державної служби зайнятості. Відкриття ярмарку заплановано на 12 годину. Нагадаю, що під час ярмарок вакансій у метрополітені роботу знайшли близько 3 тисячі киян та гостей міста. Киянам пропонують ялинки у горщиках як альтернативу штучним та зрубаним, повідомляє Департамент міського благоустрою та збереження природного середовища КМДА. У відомстві зазначають, що Святошинське лісопаркове господарство підготувало для реалізації партію новорічних ялинок у дерев'яних горщиках. Таким чином у столиці переймають європейський досвід у збереженні екологічного середовища. Придбання ялинки у горщику дає змогу господареві на тривалий час прикрашати помешкання, адже таке дерево не засохне і не осипеться, а навесні його можна висадити у ґрунт. Крім цього, лісники надають практичні поради за доглядом лісової красуні та пропонують висаджувати такі ялинки на прибудинкових територіях або на власній дачі. Ялинки у горщику обійдуться щонайменше від 350 гривень за дерево від 70 сантиметрів. Наприкінці грудня у столиці представлять тривимірне зображення Афона, яке в деталях повторює рельєф місцевості Святої Гори, і тривимірне зображення Лаври Святого Афанасія, повідомляють розробники макетів. Зокрема, при створенні макета Святої Гори розробники приділили більше уваги передачі особливостей рельєфу місцевості, ландшафту, розташуванню обителі на території півострова. Монастирі скити і келії на макеті розставлені в тому архітектурному ансамблі, в якому розташовується на афонській землі. Розмір 3D
3D макета Святої Гори 2,5 метри в довжину та вагою у 180 кілограм. Конструкція обнесена скляним куполом. 3D макет Великої Лаври першого з монастиря на Святій Горі становить 1,2 метри в довжину і майже метр в ширину. Загалом після виставки в Києві макети будуть презентовані в декількох містах України. Наприкінці квітня цього року з Київського залізничного вокзалу на схід України вирушив перший агітаційний поїзд «Труханівська Січ». У 9 залізничних вагонах волонтери везли великодні подарунки, продуктові набори й україномовні книжки для дітей, дорослих і військових, які перебували у прифронтовій зоні. Маршрут потяга пролягав від столиці через 12 українських міст з кінцевим пунктом прибуття в столиці. Тривала поїздка 9 днів і протягом цього часу дарував усім, хто його зустрічав, лише радість та подарунки. Сьогодні ж потяг «Єднання України» відправиться з залізничного вокзалу Київ вже вчетверте. Кому вестимуть подарунки цього разу та за яким маршрутом курсуватимуть, вже знає наша Іванка Слободянюк. Що ж, Іванко, доброго ранку тобі. Розповідає, власне, у котрій відправляється потяг, чи зможуть ще охочі передати подаруночки, і чи змінився маршрут потягу від першого його рейсу. Доброго ранку, студію. Доброго ранку, Україна. Я зараз знаходжуся на центральному залізничному вокзалі на першій колії. За моєю спиною ви бачите потяг. Це четвертий потяг «Єднання України». Це різдвяний потяг Святого Миколая. І вже більш детально, яким саме, як саме буде курсувати різдвяний потяг, та о котрій годині він сьогодні буде вирушати у подорож, розповість Бондар Микола, що організатор різдвяного потягу Святого Миколая. Доброго ранку, пане Микола. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, о котрій годині буде відправлятися потяг і яким маршрутом він буде курсувати? Потяг буде відправлятися о 9 годині 20 хвилин і буде курсувати маршрутом станція СМТ Шевченко, Дніпро, Запоріжжя, Волноваха, Маріуполь, Бердянськ, Генічеськ, Херсон, Миколаїв і Одеса. Кому цього разу везете подаруночки? Подарунки веземо і дітям, військових, просто дітям, і подарунки від дітей. І, безумовно, веземо військовим і морякам, бо у нас ця подорож більше буде присвячена, враховуючи те, що ми будемо бачити більшу частину чорноморського нашого українського флоту, який лишився. І безумовно, ми будемо бачити багато цікавого і привеземо, я маю надію, багато позитиву на південь вже. Власне, якщо хтось ще хоче передати подаруночки, так, як це можна зробити, чи можна загалом? Пане Микола? Чи можуть ще передати сьогодні охочі подаруночки? Ну, я сподіваюся, що обов'язково зможуть всі, хто ще не доєднався до цієї акції. Ми ж, власне, нагадаємо, що про різдвяний потяг Святого Миколая, який сьогодні вирушить на схід України, розповіла наша Іванка Слободянюк. У Києві більше десятка шкіл Києва закрито на карантин через захворювання учнів на грип та інші респіраторні захворювання. Зазначало, що у столиці відсутність дітей у навчальних закладах через хворобу становить 18%. Найбільша кількість відсутніх спостерігається у Шевченківському та Деснянському районах, а найменша – в Оболонському та Подільському. Яка ж ситуація наразі із епідемією грипу у столиці та наскільки захворювання це поширюється, ми запитаємо у керівника Держпродспоживслужби в місті Києві Олега Рубана. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго вам ранку. Отож, чи планують закриватися найближчим часом інші шкільні заклади? І чи є вірогідність того, що буде оголошено карантин у всіх освітніх закладах? Доброго ранку. Дійсно, ситуація на сьогоднішній день напружена, щодня моніторяться. І ми не можемо говорити сьогодні взагалі про епідемію грипу. Але через погодні умови, через максимальну циркуляцію будника, нового будника грипу H3N2, розпочався епідсезон раніше, 2-3 тижні, і ми спостерігаємо збільшення захворюваності дітей в організованих колективах, саме дітей з 7 до 14 років. Тому на минулому тижні прийнято рішення міською владою і делеговано право адміністраціям, школам, загальноосвітнім закладам припиняти навчальний виховний процес як саме найефективніший захід припинення передачі повітряно-крапельного шляху передачі
інфекції в закритих приміщеннях організованих колективах, і такі заходи почали закривати. Я хочу нагадати, що по Україні перевищено підпоріг в п'яти областях і регіонах і вживаються обмежувальні заходи. Що стосується тотальних обмежувальних заходів по всім навчальним заходам, то рішення може прийняти при погіршенні епідемічної ситуації. Але таких важливих немає на сьогоднішній день рис щодо погіршення ситуації. Але ситуація напружена. Збільшується захворювання серед підлітків, збільшується захворювання серед дітей дошкільних заходів, організованих колективів. І, на щастя, не зареєстровано жодного важкого випадку і літального випадку в місті Києві. Тому ситуацію можна характеризувати сьогодні як напружену, але не епідемію. А скажіть, будь ласка, ще які от штампи вірусу найбільш поширені в столиці, які з них найнебезпечніші для людини можна визначити? На сьогоднішній день в столиці зафіксована циркуляція двох збудників грипу. Це грип А H3N2, це новий збудник, який перш за все викликає ускладнення у людей похилого віку, вони відносяться до групи ризику старше 65 років і молодше 3 років діти. Що стосується грип А H1N1, також циркулює, це пандемічний відомий нам збудник, який циркулює 2009 року, і про нього не треба забувати, тому що він викликає важкі ускладнення в грипі пневмонії, і при будь-яких симптомах захворювання грипу необхідно звертатися за медичною допомогою. Саме від такого збудника загинула дитина в Сумській області. Тому грип цей циркулює ще, тому при будь-яких ознаках захворювання звертатися за медичною допомогою. Майже симптоми однакові у всіх грипів. Що ж, дякуємо вам, пане Олеже. Я ж нагадаю, що про епідемічну ситуацію захворювання на грип у столиці ми поговорили з керівником Держпродспоживслужби у місті Києві Олегом Рубаном. Перші згадки про перукарні в історії відносяться ще до часів давнього Єгипту, а вже пізніше вони з'явилися у стародавній Греції, а потім і у Римі. Після чого перукарні стали улюбленими місцями зустрічей, де люди обговорювали події дня. Ти знаєш, Катю, з того часу мало що змінилось. Перукарі ще й досі є трохи психологами, які не лише тебе слухають, а й дають корисні поради. А от якими ще уміннями має бути наділений сучасний перукар та скільки навчаються цьому фаху, дізнавалася наша Анжеліка Сезоненко. Професія перукаря завжди вважалася творчою, але сучасні зачіска та стрижки вражають людей навіть з дуже бурхливою фантазією. Дивує й те, що створюють таку красу не професійні перукарі, а звичайні українські студенти, які, наприклад, сьогодні мають цікаве завдання – підготувати незвичний образ снігової королеви. Над ним чаклує і 18-річна Аня. Дівчина з дитинства знала, яку професію обере для себе. Ще коли мені було 2 роки, у мене в сестри були кукли, я їх почала стригти. Потім мама тільки сідала, я взяла зелене бильце, починала деякі косички робити. Я вибрала панк-рок стиль через те, що це в цьому році дуже актуально. Я вибрала мідні відтінки, це насичений колір. У зачіску я використовувала техніку начісування волосся, накручування волосся і формувала зачіску. Україна крокує в ногу з часом в індустрії моди, наголошують експерти і відзначають. На сьогодні у нас готують спеціалістів-перукарів високого рівня, як у приватних освітніх закладах, так і в державних. Особливо професійність та креативність наших майстрів помітні на міжнародних конкурсах. Общі зусилля, які производяться в нашій країні і, скажімо, темі, кто занимается обучением, там, скажем, в частных каких-то школах. И все, что касается учебных заведений государственных, они тоже подтягиваются, и преподаватели подтягиваются. И на сегодняшний день это дало свои плоды. Я был во многих учебных заведениях за рубежом, и скажу вам честно, Украина выше на несколько голов, чем некоторые учебные заведения в самых развитых странах. Фахівці зазначають, сучасному перукареві важливо не лише вміти стригти і жінок, і чоловіків. Бажано бути й стилістом, тобто уявляти образ у цілому. І діляться своїм баченням універсального перукаря. Це люди, які можуть зробити прическу, вони можуть виконати окрашування, вони можуть підібрати правильно образ
для человека подобрать по форме лица, по типу лица, цвет волос, сделать прически. В принципе, мастер-универсал должен уметь делать все, как женские стрижки, окрашивания, так и мужские стрижки. До того ж, неважливо, навчається людина 5 років у виші чи декілька місяців на спеціалізованих курсах. Успіх в професії залежить від природного таланту, помноженого на старанність, наполегливість та постійну практику. Грудня 1674 року в Києво-Печерській друкарні вийшов перший короткий нарис історії України – синопсис. Він описує події періоду від середньовіччя до другої половини 17 століття, присвячуючи особливу увагу Київській Русі. Твір вважається першою історичною енциклопедією, в якому автор систематизував різні події, історичні версії, не висловлюючи до них свого ставлення. Отож, про перший нарис історії України та про Києво-Печерську друкарню нам розповість начальник науково-дослідного відділу історії та археології Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника Костянтин Крайній та заступник начальника науково-дослідного відділу вивчення мистецької спадщини Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника Ірина Шульц. Вони вже завітали до нашої студії. Доброго вам ранку. Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, розпочати хотілося з того, що перший короткий нарис історії України, синопсис, ще й досі точаться розмови про те, хто був його автором. Тому що у ньому не вказано, на жаль, авторство, кому належить цей підручник. Тож, про що ми можемо говорити зараз? Все ж таки, це не підручник. Скоріше, це дійсно правильно сказати, нарис історії. Використовувався як підручник, як основна книга з історії нашої держави. Зараз вважається авторами Інокентій Гізель. Хоча, звісно, використовувалася в ньому велика кількість літописів, які передували, починаючи від повісті «Временних літ» і інші літописні зводи, де розповідалося від початків нашої держави до от якраз 17 століття, і про монгольське нашестя, про литовський період. Тому він кожного разу перероблявся, друкарі деякі вносили зміни. Свої тому, правки туди? Да, тому навіть додавали. На кінець 18 століття текст був певним чином змінений. Так що авторство тут спільне, мабуть. До речі, чи можемо ми говорити про основну ідею синопсису? Ну, основна ідея – доведення нашої державності від найдавніших часів, це по-перше. По-друге, все ж таки те, що Україна спілкувалася з багатьма європейськими країнами і входила в цивілізацію європейську. Все це є на сторінках цього синопсису. Не дарма вже в імперські часи він був фактично заборонений і не друкувався, наприклад, в 19 столітті. Угу. До речі, хочеться також запитати про те, от які історичні та взагалі от історичні події цікавили автора синопсиса і якими були його політичні та історичні от погляди? Чи можна це визначити взагалі за текстом твору? Ну, така ситуація, все ж таки, кожна людина належить своєму часу. А вже 74-й рік, часи вже були непрості, Київ знаходився вже під московською державою, тому ми можемо казати певно навіть внутрішнє цензурування. Хоча, наприклад, там проглядає, коли він називає народом руським, саме руським, це жителі Києва. Тобто, що сама назва Русь, сама назва, вона звідси це йде. Так, деякі епізоди він все ж таки намагається притушувати, особливо довгу боротьбу Великого князівства Литовського з Московською державою. Тут така от саме внутрішнє саме цензурування, бо цензура вже така зовнішня, вона пішла з 18 століття, в 17-му це було. Також от хочеться згадати про те, що окремо була викладена в цьому нарисі історія Києво-Печерської лаври. От що саме висвітлив автор і що у цьому викладі можна дізнатися? Ну, все ж таки, історія Києво-Печерської лаври там була викладена фрагментарно. Фрагментарно? Так. Повністю справа в тому, що ці книжки, які виходили в лаврі, так чи інакше пов'язані з історичними подіями, викладали певні періоди її історії. І синопсис тут етапи, да, певні моменти. Взагалі, слід сказати, що цього року 400-річчя лаврської друкарні, якраз вона святкується з кінця 15-го, фактично до кінця 16-го року, а наступного тижня, 20-го числа, вважається 400 років виходу першої книжки лаврської друкарні, часослово.
Зараз ми, власне, до цього і перейдемо, але ще хочеться згадати про синопсис, буквально уточнити кілька запитань. От, чи справді ця книга передавалась майже 30 разів і перекладалась латиною, грецькою та румунською мовами? З чим це було взагалі пов'язано? Ну, потреба в книжках, які висвітлюють історію, вона завжди існувала. Це була популярна книжка, яку, скажімо так, читали неодноразово, передавали в родині як певний спадок. Ну, і взагалі, при цьому, що така велика кількість видань, так же багато цих книжок збереглося. Зберігаються ті книжки, які не читають. Книжки, які читають, їх зачитують, їх, а не зникають. До речі, чи різнилися між собою ці видання різними мовами, чи вони були все ж таки однакового змісту? Ну, знов таки, кожне видання, навіть видання в той час не існувало такого, як ми зараз. Там 50 тисяч, 100 тисяч видань одноразово. Іноді 100 перших видань і 100 наступного дня вже містила певні зміни. Бо набір трошки змінили, певні слова, певні присвяти, певні там вже післямова. Тому, фактично, порівнюючи, можна знайти досить багато різного. Також, до речі, ви вже згадували, і ми також не можемо не згадати про Києво-Печерську друкарню. От, зважаючи на складний тоді історичний такий от період, що все-таки посприяло відкриттю друкарні? Які були передумови її створення? В першу чергу я би хотіла наголосити, що друкарня Києво-Печерської лаври була першою друкарнею, відкритою в Києві, але не першою в Україні. Це вже була приблизно 15-та друкарня, якщо рахувати і стаціонарні, і пересувні друкарні, які працювали в Україні. Але складні часи боротьби з католицькою церквою, римо-католицькою, з уняцькою, це весь час складний період боротьби за самоідентифікацію українського народу, за православну віру, і саме архімандрит Києво-Печерської лаври, один з найосвіченіших людей свого часу, заснував в Києво-Печерській лаврі друкарню, купив обладнання для неї в 1606 року закритої Стрянтицької друкарні Федора Балабана. І що дуже важливо, розуміючи значення книги для розповсюдження знань, інформації, він ще заснував в Радомишлі папірню. Все в комплексі, щоб зразу видавати книжки. Втім, перша книжка була видана в 1616 році. Це був часослов. Вірніше, до кінця невідомо, чи вона вийшла повністю в 16-му році, чи на початку 17-го. Тому що передмова до неї, а книжки, в цій книжці дві передмови. Архімандрита лаври Єлисея Плетенецького та вченого Захарія Копистинського. Одна з передмов датована 20 грудня 1616 року. І тому вважається, вчені вважають, що оскільки вже тираж був готовий, як за аналогом з іншими виданнями, писали передмову і видавали книжку. Речі, чи збереглась вона до цього часу? Збереглася. Є екземпляри, які збереглися. В Києво-Печерській лаврі нема такого заповіднику, але є в бібліотеках. Є. Це раритет. Не можу сказати, що ця книжка є в багатьох бібліотеках або музеях, але це унікальна книга, вона збереглась. Якщо говорити загалом, на яку літературу була направлена Києво-Печерська друкарня, що друкували? Ну, в першу чергу, само собою зрозуміло, що богословські, богослужбові книжки, які потрібні для церковного служіння, для читання в келійного, часослов потрібен був, що в келіях можна було читати. Однак, крім того, видавалися і словники, ну і ми казали, історична література, і не лише церковно-слов'янською мовою. Були видання і польськомовні, наприклад, Патерик Печерський, про життя печерських святих, перший вийшов друком саме польською мовою, Патерикон Сільвестра Косова, так званий. Також перший план Києва був видрукований в лаврі, в книжці «Тератургім» Афанасія Кальнафойського, теж в лаврі. Там же йшлося про, скажімо, історію Києво-Печерської лаври 16-17 століття. І тут ще один такий нюанс. Дуже важливо розуміти, що все ж таки тоді у Київ, Україна входила в склад Речі Посполитої. На жаль, наш ефірний час вичерпано, але ми обов'язково вас ще запрошуємо до нашої студії, щоб ми ще більш детальніше поговорили. Дякуємо, що привідкрили нам сторінки нашої історії, власне, і розповіли такі цікаві факти. Я ж нагадаю, що до нашої студії завітали начальник науково-дослідного відділу історії та археології Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника Константин Крайній та заступник начальника науково-дослідного відділу вивчення мистецької спадщини національної
національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника Ірина Шульц. І говорили ми про перший нараз історії України та про музей Києво-Печерської лаври. І, власне, інформаційне слово ми передаємо нашій колезі з СТН Олександра Роздорожня. Далі продовжить наш ефір свіжою добіркою новин. Моє вітання, 9 на годиннику. Отже, саме час розповісти про найактуальніші новини із життя столиці та країни. І одразу до подій у зоні АТО. Минулої доби російсько-окупаційні війська понад півсотні разів відкривали вогонь по наших позиціях. Зі 122-міліметрової артилерії та мінометів обстріляли Талаківку, Мар'їнку, Новоселівку, Другу, Чермалик, Лебединське та Водяне. В районі Красногорівки працював ворожий снайпер. А по Широкиному з десяток разів бойовики стріляли з мінометів різних калібрів, озброєння, БМП та танку. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів окупанти намагалися поцілити по палці Кошарній, Попасній та Кримському. На Донецькому напрямку по Троїцькому, Опитному та Авдіївці окупанти вели вогонь зі 120-мм мінометів, а по Луганському з гранатометів, БМП та великокаліберних кулеметів. Під Києвом правоохоронці викрили і припинили діяльність цеху з виготовлення фальсифікованої горілки. Про це повідомляє прес-служба головного управління Нацполіції Київської області. Виробництво фальсифікату організували в одному з гаражних приміщень Василькова. Поліцейські проводили санкціонований обшук у рамках розслідування кримінального провадження про викрадення автомобіля, а натомість виявили підпільний склад, де виготовляли, розливали та фасували фальсифіковані горілчані вироби. Спиртне виготовлялось із сумнівної сировини, виявлено різноманітні небезпечні хімічні речовини. Усю сировину та обладнання відправили на експертизу. Поліція встановлює мережу збуту виготовленої фальсифікованої продукції, а також коло осіб, причетних до скоєння злочину. Триває розслідування. Вночі у центрі столиці на вулиці Грушевського автомобіль врізався у пам'ятник героям Небесної Сотні. Про це повідомляє ресурс ДТП Київ.UA. Зі слів водія, він рухався зі сторони Кабміну до Європейської площі. Його підрізав невідомий автомобіль, і він, маневруючи, вимушено в'їхав у пам'ятник. Постраждалих немає. А інша аварія сталася на проспекті Перемоги. Автівка протаранила трамвай з пасажирами. Внаслідок зіткнення трамвай знесло з рейок майже на метр. Серед постраждалих – водій та пасажири легковика. І сьогодні водіям варто бути особливо уважними та обережними. Синоптики попереджають, що у другій половині дня на дорогах столиці очікується ожеледиця. Управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА радить за можливості користуватися громадським транспортом, а водіїв закликає перед виїздом ретельно перевіряти машину на справність, зокрема гуму і гальма. Слід дотримуватися безпечної дистанції та швидкості руху і увімкнути габаритні вогні чи протитуманні ліхтарі. Особливо обережно потрібно рухатися мостами та естакадами, намагатися уникати ризикованих маневрів. Пильнувати слід і пішоходам, не поспішати та переходити дорогу тільки в установлених місцях. І такі неодноразові переходи температури повітря через нульову позначку призводять до утворення ямковості на столичних дорогах, які роками серйозно не ремонтувались. Тож підприємства Київавтодору, аби забезпечити безпеку руху транспорту, продовжують роботу з ліквідації аварійно-небезпечної ямковості. Такі ремонти були проведені на вулицях Академіка Заболотного, Олени Таліги, бульварі Дружби Народів, Повітрофлотському проспекті, Столичному шосе, Кільцевій дорозі та інших. Також автодорівці завершують роботи з влаштування дорожньої розмітки, що підвищує безпеку дорожнього руху у столиці. В Україну поставили першу партію ліків для пацієнтів, хворих на рідкісне генетичне захворювання мукополісахаридоз, закуплених за кошти державного бюджету 2016 року через міжнародну організацію ПРООН. Наразі міжнародні організації поставили в Україну вже 94% від загальної кількості замовлених лікарських препаратів, засобів імунопрофілактики та медичних виробів. Завдяки співпраці МОЗу з ПРООН до кінця грудня 74 тисячі українців зможуть отримати додатково вакцини для профілактики дифтерії, правця, кашлюку та поліомієліту. Загалом в Україні вперше за багато років буде сформовано 25-відсотковий запас вакцин відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Франція передала столичному інституту травматології та ортопедії дороговартісне медичне обладнання. Про це повідомили в посольстві Франції. Допомога, яка включає в себе спеціалізовані ліжка для лікування поранених, хірургічне обладнання та медичні матеріали першої необхідності, покликані посилити спроможності цієї установи, яка надає допомогу пораненим у зоні АТО. Загалом вартість обладнання становила близько 15 тисяч євро. За словами директора інституту Георгія Гайка, лише зараз на стаціонарі в закладі перебуває близько 600 хворих. Також інститут надає допомогу пацієнтам у інших воєнних шпиталях. А сьогодні з Києва до зони АТО вирушить четвертий потяг єднання України «Труханівська Січ». У благодійній акції візьмуть участь волонтери, студенти, громадські активісти та військові зі східних і західних областей, які відвідують 10 міст України. На зупинці Чигирин потяг стане ще й різдвяним. Там активісти отримують подарунки з рук самого Святого Миколая у його резиденції, які передадуть дітям та військовим у зоні АТО. Далі потяг рушить до Дніпра, Запоріжжя, відвідає Волноваху, Маріуполь, Бердянськ та інші міста, а 22 грудня повернеться до столиці. Нагадаємо, що перший потяг єднання вирушив у квітні цього року. Тоді до всеукраїнської акції долучилось понад 200 митців, освітян, журналістів, волонтерів та громадських діячів. Сьогодні ж на Київському вокзалі відкриється один з найбільших ярмарків вакансій. Він працюватиме в приміщенні вокзалу станції «Київ-Пасажирський» в залі очікування номер 4. Під час ярмарку роботу пропонуватимуть більше 100 найбільших роботодавців столиці, а також Київської та прилеглих областей. Урочисте відкриття ярмарку розпочнеться опівдні. Він триватиме до 16 грудня. Нагадаємо, що це вже третій подібний за масштабом захід. Попередні два були організовані в приміщеннях станції метро «Дарниця» та «Майдан Незалежності» у жовтні та листопаді. Під час таких ярмарків вакансій у метрополітені роботу знайшли близько 3 тисяч киян та гостей міста. До речі, відтепер кияни отримали змогу скаржитися на послуги «Укрзалізниці». Днями на головній сторінці офіційного сайту «Укрзалізниці» була опублікована електронна форма для звернень з приводу поганого сервісу та боротьби з корупцією. Про це повідомляє прес-служба компанії. Принцип заповнення форми доволі простий. Необхідно вибрати в меню тип звернення, пасажирські послуги, антикорупція чи приміські послуги, вказати своє ім'я, адресу, тему скарги і сформувати її зміст. При цьому скарга повинна бути конкретною із зазначенням дати, місця, номера поїзда та вагона. Це дозволить залізничникам ґрунтовно проаналізувати ситуацію і своєчасно відреагувати на негативні випадки. Головну новорічну ялинку країни, що на Софійській площі у Києві, вже почали прикрашати гірляндами, передає ОНН. Всього на ній розвісять 3 кілометри гірлянд. Також на верхівці встановили зірку. Попереднього року ялинка була прибрана у стилі хай-тек. Зараз же їй додали гірлянди теплого кольору, щоб створити атмосферу сімейного затишку. Нагадаємо, що цьогорічне новорічне дерево рекордно високе – 26 метрів. А крім гірлянд, ялинку прикрасять 1000 дерев'яних автентичних іграшок, які підготували майстри з Яворівщини. На цьому в мене все. Ще більше цікавого та корисного для вас вже підготували Андрій та Катя, тож залюбки передаю вам слово. Що ж, дякуємо тобі, Саша, за твою свіжу добірочку новин. Ну і, власне, знаєш, у народі заведено вітати з першим снігом. Ми тебе вітаємо з поверненням зими до нашої столиці. Сподіваємося, в тебе зручне взуття. І ти будеш берегти своє здоров'я, тому що це дуже важливо наразі. Так, головне зараз не вдягати підбори, бо ж синоптики попереджають, що вже ледиться. Тож треба берегти себе. Також тобі бажаємо гарних новин на 13-ї. Тебе вже чекаємо завтра у нашій студії, традиційно, вранці о 7-й. Що ж, до зустрічі. До зустрічі. Побачимось. Ну, а ми ж продовжуємо крокувати далі нашим ефіром. І незважаючи на те, що до його завершення залишається не так вже й багато часу, ми ж радимо вам в жодному разі не перемикати, бо наостанок ми приберегли лише найцікавіше. Буквально за лічені хвилини наша журналістка Іванна Слободянюк повідомить усі подробиці заходу, на якому ви зможете безкоштовно отримати консультацію та поради щодо того, як знайти омріяну роботу і вдало працевлаштуватися. Ну, а от перевтілитися у принцесу, гнома чи ельфа – тепер це не лише мрія, а й реальність. Про особливості історичної реконструкції говоритимемо вже наприкінці сьогоднішньої програми. Отож, обов'язково дочекайтеся і не перемикайте, аби не пропустити найважливіше.
За даними Державної служби статистики України, ситуація на ринку праці залишається напруженою та характеризується скороченням зайнятості та зростанням безробіття. Чисельність зайнятого населення у віці від 15 до 70 років у першому півріччі 2016 року становила понад 16 мільйонів осіб. Найвищий рівень зайнятості спостерігався у Києві та Харківській області, а найнижчий – у Донецькій, Волинській та Тернопільських областях. А от в столиці вже втретє проходить ярмарок вакансій від Державної служби зайнятості. Детальніше про цей захід нам розповість наша журналістка Івана Слободюнюк, адже вона з нами вже на прямому зв'язку. Іванко, привіт тобі ще раз. Розповідай, о котрій годині розпочнеться офіційне відкриття та що буде представлено на цьому заході. Студія, доброго ранку, Україна. Так, сьогодні розпочинається ярмарок. Він знаходиться на залізничному вокзалі у четвертій залі очікування. Новий рік з новою роботою. А вже більш детально, у котрій годині ярмарок розпочне свою роботу та скільки днів він буде тримати, розповість Віктор Сухомлин, директор Київського місцевого центру зайнятості. Доброго ранку, пане. Хочу сказати, що сьогодні ми починаємо урочисте відкриття, в 12-й годині буде на центральному залізничному вокзалі міста Києва. Всі чітко розуміють, що робота – це, напевно, зараз найголовніше. Так, рівень зайнятості в столиці найвищий, але ми на цьому зупиняємося. Державна служба зайнятості разом з залізничним, скажімо так, вокзалом організували цей захід саме для того, щоб мешканці, які прибувають до столиці, мешканці Києва, змогли знайти собі роботу, ознайомитися з актуальними вакансіями, які зараз пропонують роботодавці. Цей захід буде тривати з понеділка до п'ятниці. Він буде щоденно відкриватися о 9 годині до 18 години, а в п'ятницю ми його закриємо з 9 до 16 години. Я запрошую всіх, хто хоче знайти собі роботу, прийти на наш ярмарок, поговорити з нашими роботодавцями, знайти собі те, що до чого лежить тут зараз. Їм дякую. Що ж, дякуємо вам. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Івана Слободінюк, яка розповіла про те, що сьогодні у столиці на Київському вокзалі відкриється один з найбільших ярмарків вакансій. Доброго та жвавого ранку усім, хто щойно до нас доєднався. Дуже гарно, що ви обрали нашу компанію, бо я майже впевнена, що от всі дівчатка у дитинстві мріяли стати принцесами, а чоловіки своєю чергою лицарями та богатирями. Та так би і лишилася мрія мрією, якби широкої популярності у світі не набула історична реконструкція тієї чи іншої епохи. Тож зараз майже кожен, незалежно від політичних поглядів, віку та віри, може стати і ельфом, і гномом, і орком, і лицарем, або ж навпаки, монголо-татарським завойовником. Як це зробити, не з чуток знає наш гість, керівник громадської організації Руслан Анисенко. Доброго вам ранку. Що ж, доброго вам ранку. Дякую вам, що завітали до нашої студії. І, власне, хотілося розпочати з того, що днями біля Десятинної церкви відбулася реконструкція знакові для України та Києва. Події – битва за Київ 1240 року. Зараз ми можемо побачити відео того, як це відбувалось, а ви тим часом можете прокоментувати та розповісти, як це все, власне, проходило. Тож, увага на екран. Пане Руслане, як готувалися до цієї події? Готуються хлопці не певний час якийсь, там тиждень там, чи день, а вони готуються роками. Тобто, це хлопці прийшли на цей захід, який займається вже певний час цим, і підготовили обладунки достатньо давно. Крім того, вони проходили тренування, тобто в кожному клубі проходить тренування якісь там різного плану, де хлопці навчаються володінню історичним видом зброї. І вже потім, коли об'являється про якийсь захід, вони приїжджають і вже приймають в ньому участь. Чому була обрана саме ця локація? Ну, справа в тому, що в 1240 році, коли брали Київ монголо-татари, якраз останній опір, який був захисників Києва, якраз був біля розвалин Десятинної церкви. Тобто головне було від нас
одна із головних завдань була саме зробити на історичному місці. А у нас зараз Київ достатньо вже комерціалізований, і дуже мало місць залишилось, які б були настільки історичні, настільки були, скажімо, нагадували так, знакові для тих подій в тому часі. Власне, скільки приймало людей участь у цій битві? Більше 20, десь під 30 людей було на цьому заході. Киян було менше, як історично було, їх було трошки більше 10, а всі інші – це нападники були. Знову ж таки, історична реконструкція – це лише от проведення вільного часу, чи в цьому занятті все ж таки є якесь глибше підґрунтя? Ну, по-перше, не можна сказати, що людина займає там годину, дві години чи там 10 в тиждень. Людина, яка цим займається, вона займається весь якийсь вільний час. Вона навіть на роботі якось продумує якийсь вільний час. Там в інтернеті зараз вже книжків трошки менше, більше в інтернеті інформацію історичну вивчає. Цікаву тему. Це людина, яка захоплюється і все, що тільки може, все і покладає. Тобто немає якогось там графіку чи щось іншого. Ну, а власне говорять, що розвиток історичної реконструкції розпочався після виходу у світ твору Джона Толкіна «Володар кілець». Як давно реконструкцію почали займатися на теренах нашої держави? Насправді, колись, це в 90-х роках, коли не було так званої історичної реконструкції саме, просто були клуби толкіністів, тобто якраз ті, які там ельфами, гномами там, і все інше. Але пройшло трошки часу, буквально трошки, і люди зрозуміли, що історія насправді цікавіша. І з'явились багато-багато напрямів. Наприклад, на сьогодні день на Захід прийшли хлопці, які займаються саме чи монголо-татарами, чи Русю. Є люди, які займаються настільки різноманітними історичними напрямами, що якось їх скласти в одну купу майже неможливо. Тому що, по-перше, існують там і там гуни-скіфи, і існують Перша-Друга світові війни, і у всіх цих історичних епохах є свої реконструктори. От. Саме ми займаємося 13 та 17 сторіччями. Власне, також цікаво дізнатися, з чого почалось ваше захоплення історичною реконструкцією? Ну, в мене історія така проста. Я якось побачив, як хлопці фехтують ще тоді на дерев'яних палках, подивився. І сказав, а я цим буду займатися. І захотіли спробувати. Да, і вже дуже багато років я цим займаюся. Ну, тепер вже не дерев'яні палки, я так розумію, вже ви пішли далі у цьому захопленні. Зараз вже виготовляєте і обладунки. Як це все відбувається? Де черпаєте знання? Ну, звісно, не стоїть це на місці. Люди, які займаються чимось серйозно, вони прогресують. Я так вважаю, що я теж і моя команда. А справді, да, на сьогоднішній день вже це ми використовуємо металеві, це називається макети зброї. Вони не мають загострення, але зовнішній вигляд мають. Тобто вони небезпечні, ну, відносно, звісно, але не можуть надати тої шкоди, якій би це було б настояща зброя. А обладунки і все інше, це, звісно, це треба вишукувати в історичних матеріалах, в книжках, в інтернеті, тобто в пошуках постійно знаходиться. Є якась інформація, яка більш-менш відома, є, яку треба шукати, вишукувати, інколи треба більш глибоке спілкування з музеєм. Я дуже хочу подякувати Національний музей історії України, який, по-перше, зробив можливість проведення цього заходу, а по-друге, просто заходячи до його експозиції, можна побачити деякі речі, які потім ми там у себе в майстерні відтворюємо. І звідтіля інформації теж багато чіпає. До речі, також хочеться зазначити про те, от яка технологія виготовлення зброї взагалі? Як, ну, власне, це тоді вона була набільш складніша, ніж зараз, тому що зараз можна піти, там, наприклад, на металобазу і знайти там шмат металу, з якого далі можна ти працюєш. Да. А колись це була дуже важка технологія, це треба було там чи руду, чи крицю варити. Там це, мабуть, треба окрему якусь лекцію робити по цьому, що є багато що розказати. Зараз це трошки простіше, є можливості купити просто і вже там при електроінструментах ми використовуємо електроінструменти і з них вже зробити цей макет. Це набагато простіше на сьогоднішній день. Хоч
потребує дуже багато все рівно часу, уваги головне. Що ж, власне, ми дякуємо вам за таку цікаву розмову, за такі цікаві подробиці, за те, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був керівник Росичі Руслан Анисенко. Ну і дякую. Ось так непомітно наш жвавий ефір понеділка і добіг свого кінця. Ми ж сподіваємося, що цей день стане для вас вдалим початком робочого тижня, а гарний настрій не покидатиме вас аж до самісінького сну. Також ми нагадуємо вам, що до новорічних свят Ранок по-київськи оголошує конкурс на кращий новорічний малюнок або оповідання на тему нового року. Долучайтеся разом із своїми дітками і онуками. Надсилайте свої малюнки та оповідання за адресою місто Київ, вулиця Хрещатих, 5В, індекс 01001. Або в електронному варіанті на нашу сторінку у Фейсбуці. Ми з нетерпінням чекатимемо на ваші листи і неодмінно покажемо вашу творчість у нашому ефірі. А ви натомість отримаєте від нас новорічний подарунок, а найкращих творчих талантів запросимо до нашої студії 31 грудня взяти участь у святковому випуску. Ну, а ми ж з вами ненадовго прощаємось, а буквально вже завтра о 7 ранку будемо знову вас інформувати, бадьорити та заряджати позитивом. Отож, не проспіть, аби не пропустити найцікавішого. Це був ваш «Ранок по-київськи». Побачимось!